Починаємо нашу роботу. Зараз ще під'їжджають наші колеги з бюджетного комітету. Дуже приємно, що зараз всі народні депутати від Тернопільщини беруть участь в виїзному засіданні. І я пропоную почати роботу. Добрий день всім, шановний Степан Степановичу, шановний Віктор Вікторовичу, шановні народні депутати та запрошені. Перш за все, дозвольте засвідчити всім присутнім свою повагу і висловити вдячність за те, що вишукали можливість взяти участь та сприяли у проведенні нашого засідання. Окремо хочу подякувати за сприяння в організації проведення сьогоднішніх заходів комітету на Тернопільщині, голові Тернопільської обласної державної адміністрації Степану Степановичу Барні, голові обласної ради Віктору Вікторовичу Овчаруку, а також народному депутату Тарасу Зіновичу Юрику. Вітаю присутніх засідань народних депутатів від Тернопільщини, Олега Барну, Михайла Головка, Романа Заставного, Миколу Люшняка, Ігоря Побора та Тараса Пастуха. Я хочу окремо підкреслити, що це навіть перше за всі виїзні засідання, де всі депутати від одного регіону збираються і представляють свою область, свій регіон, не зважаючи на ті чи інші політичні сили, чи фракції, чи це дуже гарний приклад, що іменно Тернопільщина показує об'єднання народних депутатів вокруг питань свого рідного краю. Дуже вам дякую, шановні колеги. Також вітаю присутніх на засіданні першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслава Андроновича Негоду. Дякуємо вам. Також є представник в уряді Тернопільщини, заступник міністра молоді та спорту з питань європейської інтеграції Микола Петровича Мовчана. Дякуємо вам. Та державного секретаря Міністерства інфраструктури Андрія Едуардовича Голощука. Дякуємо вам. Представників місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування. Я би хотів окремо ще подякувати за участь в нашому засіданні президента Федерації біатлону України Брензяка Володимира Михайловича. Дякуємо за участь. І хотів би також привітати віце-президента Федерації футболу України Олега Сабуцького, який дуже на високому рівні представляє Тернопільщину на міжнародному рівні, на загальноукраїнському рівні. І це дуже приємно, що зараз ми на його батьківщині разом відпрацюємо сьогоднішнє засідання. Шановні колеги, насамперед дозвольте повідомити вам, що бюджетний комітет, маючи в своєму складі представників більшості областей України, поставив за мету ознайомитися з результатами бюджетної реформи безпосередньо в регіонах та за період своєї каденції вже провів 25 виїзних засідань. За наслідками вивчених проблем члени комітету виступили з рядом законодавчих ініціатив щодо сприяння соціально-економічному розвитку та інвестиційної привабливості регіонів. Серед пріоритетів бюджету 2018 року зазначаються економічний ріст, посилення обороноздатності, будівництво доріг, децентралізація та розвиток людського капіталу. При цьому слід відмітити, що завдяки активному сприянню бюджетного комітету відбулось запровадження Державного дорожнього фонду, в тому числі субвенції місцевим бюджетам на будівництво, ремонт та утримання місцевих доріг. Продовжено дію експерименту з фінансово забезпечення розвитку автомобільних доріг. Будучи переконаними, що одним з вагомих чинників соціально-економічної стабілізації і розвитку території є реалізація значних інфраструктурних проєктів, з ініціатив членів комітету було знайдено можливості для передбачення коштів на соцекономний розвиток регіонів. Загалом державна підтримка інфраструктурних проєктів регіонів і громад зростає у 2018 році майже на 15 мільярдів гривень. Загалом, усвідомлюючи, що нинішній час ставить певні великі перед країною та громадянами, змушує вдаватися до нестандартних кроків, щоб ставити заможними та створювати більш комфортні умови для життя. Бюджетний комітет демонструє готовність до конструктивної співпраці з урядом та місцевою владою для вирішення актуальних питань регіонального розвитку. Сьогодні за спільною ініціативою облдержадміністрації та народного депутата Тараса Зіновича Юрика засідання комітету вперше в історії відбувається на Тернопільщині, у регіоні, який є лідером із впровадження реформи децентралізації за кількістю створених об'єднаних територіальних громад.
Відповідною метою бюджетного комітету в цей день є вивчення проблемних питань фінансового забезпечення розвитку регіону та сприяння їх вирішенню надалі. Відтак, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного, які вам роздано. Якщо не буде інших пропозицій порядку денного, бо хотів би погодити регламент нашої роботи, а саме для доповідів до 7 хвилин, до виступів до 3 хвилин. Погоджуємось? Погоджуємо. Добре, дякую. Переконливо прошу всіх дотримуватися регламенту. Шановні колеги, на початку запрошую до слова голову Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Степановича Барну. Будь ласка. Шановний Андрію Васильовичу, шановні депутати Верховної Ради України, а також гості, представники Кабінету міністрів України і всі присутні. Хотів би окремо подякувати бюджетному комітету за ті кроки, котрі спільно разом ми робимо на протязі останніх 2 років в питаннях реалізації політики, пов'язаної з розвитком інфраструктури Тернопільської області. Хочу відзначити, що ці 2 роки вони були достатньо вирішальними для нас і з точки реалізації проєктів розвитку. Хочу відзначити, що тільки за останніх 2 роки було реалізовано проєктів на загальну суму майже 2 мільярда гривень. Це достатньо великий показник, котрий дає можливість говорити і про роботу уряду України, а також народних депутатів України. Предметом особливої уваги це є політика децентралізації створення дорожнього фонду, яка дала можливість нам в цьому році спрямувати на ремонт і поточний капітальний ремонт місцевих доріг майже 315 і зимове обслуговування 315 мільйонів гривень, що в принципі є рекордною цифрою для Тернопільської області за всі роки незалежності. Хотів би також відзначити, що політика, яку сьогодні веде Верховна Рада України, в тому числі спілкуючись з вами на засіданні комітету з питань бюджету, спрямована на розвиток і підтримку інфраструктури територіальних громад, дала нам можливість в 40 об'єднаних територіальних громад, які об'єднують приблизно 40% території області, спрямувати ресурсів на загальну капітальних вкладень на загальну суму не менше 400 мільйонів гривень. Це є свідченням того, що ми здійснюємо, змінюємо обличчя нашого села. Принагідно також хотів би відзначити, що Тернопілля, завдячуючи роботі бюджетного комітету і народних депутатів України, під час останнього нашого спілкування, а це в минулому році під час захисту проєктів митного перевиконання, за що я хотів би окремо вам подякувати, що бюджетний комітет окремо тримає в цьому питанні позицію, принципову позицію. Ми спрямували майже 100 мільйонів гривень на капітальний і поточний ремонт доріг Тернопільської області. Цей рік для нас особливо важливий. Чому? Тому що Тернопільська область попадає в реалізацію проєкту Go Highway. Це дорога Гданськ-Одеса. І це дасть можливість в цьому році спрямувати на ремонт доріг Тернопільської області, магістральних доріг, приблизно 1,5 мільярда гривень. Що, в принципі, за всю історію незалежної України є капітальним ресурсом і нереально порівнянним з тим, що вливалося в нашу область. В багатьох обставинах це відбувається завдяки вашій політиці, і це я хотів би відзначити. Одночасно ми також не сидимо і не чекаємо, коли прийде Боже змилування і приїде до нас бюджетний комітет. Хотіли би відзначити, що по власних доходах Тернопільська область також активно працює. І якщо ми аналізуємо власні доходи в розрізі органів місцевого самоврядування, всіх рівнів бюджету, якщо ми говоримо про 15 рік, і йдеться про цифру 1,5 мільярда гривень, то вже в 16-му році ми показали 2,2 мільярда гривень власних доходів, а в 17-му році це рекордний результат, це 3,2 мільярда гривень. По наших потенційних прогнозах на цей рік, це буде 4 мільярда власних доходів місцевих бюджетів всіх рівнів Тернопільської області. Оце є і результат нашої політики Кабінету міністрів України, президента України, а також Верховної Ради України, який займає принципову позицію, що кошти мають піти до людей.
Хотів би окремо наголосити на тому, що ми будемо в процесі обговорювати дуже багато комплексних питань, які нам треба буде сьогодні вирішувати, але одночасно хотів би підняти тематику тих напрямків, які дадуть наповнення бюджету. Зокрема, предметом особливої уваги в нас є спиртова галузь. 11 спиртзаводів, котрі формували приблизно 30% власних доходів Тернопільської області, лише частково зайняті роботою. А відповідно, це обумовило певні соціальні питання, проблеми, котрі пов'язані з напругою. Хотів би, щоб ми звернули увагу на питання переорієнтування на виробництво біоетанолу, тим більше, що в попередніх прогнозах ми бачимо, що це може дати доходи в державний бюджет в межах 1 мільярда доларів валютної виручки. І це може бути один з тих напрямків, котрі будуть наповнювати бюджети. І область Тернопільська може в цьому зайняти активну роль. Тому, Андрію Васильовичу, в процесі ми ще маємо багато питань, відповідні клопотання в нас зібрані, і за участю народних депутатів ми готові десь разом обговорити і виробити спільну позицію. Дякую вам за участь у нашому засіданні, дякую вам за те, що ви приїхали до нас, і сподіваємося, що ваше перебування в Тернопільській області буде цікавим і змістовним. Почну з того, що реформа, яка прийнята Верховною Радою вашого скликання, вона є результативною. Чому? Тому що, коли ми прийшли в обласну раду в 2015 році до реформи, то перевиконання бюджетів або наповнення бюджетів у нас рівні були, щоб закрити питання заробітних плат і утримання установ. А на сьогоднішній день протягом 3 років результати є очевидними. Так, за 2017 рік у нас перевиконання по бюджету становило більше 100 мільйонів. Я розумію, що, можливо, ця цифра не є невеликою, але порівняно з нулем вона є результатом. Завдяки цій цифрі ми закрили багато питань в різних галузях і напрямках. Так, хочу сказати, що порівняно з 2017 роком на 2018 рік на 1,2 мільярди збільшено фінансування всіх закладів і установ обласного значення. Якщо ми в 2017 році на утримання установ і закладів в нас виділялося 5,8 мільярда, то на сьогоднішній день 7 мільярдів, тобто на 1,2 є збільшення. В тому числі в розрізі закладів охорони здоров'я на 100 мільйонів збільшилось фінансування, освіти на 100 мільйонів. Що саме цікаво, що на управління, на заклади культури майже вдвічі збільшилось фінансування. Але існує і ряд проблем, які би ми хотіли також підняти на цьому засіданні, для того, щоб можна було їх вирішити. Це питання стосується передачі і фінансування на обласний бюджет навчальних закладів першого і другого рівня акредитації. І фінансування якогось не включено було видатки на утримання обслуговуючого персоналу, технічних працівників та інших господарських видатків. Ці питання падають сьогодні на обласний бюджет, і ми замість того, щоб ці кошти могли скеровувати на розвиток області закладів, то ми використовуємо їх на утримання. Також є проблемним питання – це утримання екстреної медичної допомоги. На сьогоднішній день не враховано коефіцієнт обрахування утримання екстреної медичної допомоги, тому сьогодні практично майже 25 мільйонів падає на обласний бюджет, і також ми повинні вишукувати ці кошти і утримати. Я би просив би їх розглянути. Ще є питання щодо збільшення медичної субвенції на 50%. Ці кошти могли би спрямовуватися на дороговартісне лікування дітей-інвалідів, нефрологічних та інфекційних хворих, хворих на цукровий діабет. І останнє, що би я хотів наголосити, це передбачити в державному бюджеті на 2018 рік окрему субвенцію державному бюджету, місцевим бюджетам в області на збереження історичної забудови міст, об'єктів історично-культурної спадщини та об'єктів ЮНЕСКО. Ви знаєте, що Тернопільщина багата своїми історичними і культурними пам'ятниками, і тому сьогодні розвиток цих історичних місць і пам'ятків культури – це є важливо для
області, зокрема для України. Бюджетний комітет має можливість, виїхавши безпосередньо в кожен регіон, ознайомитися з тою проблематикою, яка на сьогоднішній день є. Але що дуже важливо? Дуже важливо те, що справді цим складом бюджетного комітету напрацьовувались і впроваджувались на сьогоднішній день в Україні стратегії того, що бюджети усіх рівнів на сьогоднішній день реально отримали кошти. І якщо ми, як Тернопільська область, завжди були десь на задвірках усіх бюджетних процесів в нашій країні, наші місцеві бюджети були не те, що бідними, а абсолютно мізерними і не мали можливості мати кошти навіть на те, щоб виплачувати свої заробітні плати, то ми сьогодні говоримо про зовсім інші речі. І ми сьогодні справді можемо обговорювати певні стратегії, тому що область справді отримала ресурс. Ресурс, який дає можливість розвивати інфраструктуру, який дає можливість будувати дороги, дає можливість відновлювати соціальну інфраструктуру, дає можливість розвивати спортивну інфраструктуру. Тобто ми справді говоримо про реальний процес відродження наших територій. І така ситуація відбувається не лише в Тернопільській області. Вона відбувається по всій країні. І це велика кропітка робота, в першу чергу, бюджетного комітету, який напрацьовував оці всі впровадження, який їх вдосконалював. І з кожним роком ми бачимо те, що бюджети наші зростають. Тому ще раз велика вдячність бюджетному комітету. І хотів би справді подякувати нашим колегам, депутатам, народним депутатам з Тернопільщини, які також завжди вболівають за Тернопільщину, які роблять усі можливі речі для того, щоб залучити ресурс в Тернопільську область, який дає можливість відновлювати нашу Тернопільщину, який дає можливість розвивати її, який дає можливість створювати ті точки росту, які дають можливість нашим громадам розвиватися. І на сьогоднішній день, зважаючи на те, що ми, Тернопільщина, справді була серед лідерів і є серед лідерів децентралізації, і ми можемо дуже чітко говорити сьогодні про ті успіхи, ті результати, які справді має наша Тернопільщина і практично кожен з районів. Тенденція в 2018 році продовжується попередніх років. Ріст за два перших місяці доходів цього року 31%. Це суттєвий показник, і темпи зберігаються на рівні минулого року. Відразу відмітити, що область наша в минулому році займала першу позицію по темпах росту податку на доходи фізичних осіб, навіть при тому, що в нашій області, на жаль, не менша середня заробітна плата серед областей України, чи відніше одна з найнижчих, але темпи росту були найвищими. І в структурі якраз податок на доходи фізичних осіб, доходів місцевих бюджетів складає 2,3 мільярда гривень, а це 61% всіх доходів. Якщо говорити в розрізі територій, то міста обласного значення 1,6 мільярда гривень. Я вже відмітив, Андрій Васильович, що якраз обласний центр з тих 1,6 мільярда гривень – це 1,4 мільярда гривень міста обласного значення, місто Тернопіль. А три міста мають, ну, звичайно, набагато менші доходи. Це і дає і можливість фінансувати поточні видатки і видатки розвитку. В нашій області 40 громад. Це за два роки, з 26 40 громад, і в цьому році ще буде створено ще дві громади, тобто буде 42 громади. Доходи громад з 356 мільйонів в 2016 році, коли вони почали створюватися, зросли майже до 900 мільйонів зростуть у 2018 році. Це і доля їхня в зведеному бюджеті області з 16% піднімається до 21%. Доходи на душу населення з 1700 гривень зросли до 3,6 тисячі гривень на одну людину. На жаль, наша область не має багато промислових підприємств, великих промислових підприємств, тобто платників податків. У нас в основному це агрохолдинги і невеликі підприємства типу Себертнець, як Степан Степанович відмічав, і спиртові заводи, які ще не працюють на повну потужність, і цукрові заводи. Їхня доля кожного платника, їх є небагато, це від 45 до 80 мільйонів гривень в рік, а решта – це дуже багато дрібних платників податків, які наповнюють місцеві бюджети нашої області.
Ну і, звичайно, що область отримує багато трансфертів з державного бюджету. Це більше 9 мільярдів, при тому, що ми своїх маємо 3,8. Більше 9 мільярдів – це трансферти з державного бюджету. Це основні три. Це на освіту, на медицину і соціальні субвенції. Я думаю, що всім це відомо, що таке соціальні субвенції. В основному це пільги і субсидії і виплати допомоги сім'ям з дітьми. На освіту, при тому, що ми отримуємо близько 2 мільярдів субвенцій, спрямовується 4 мільярди на видатки, тобто ми великий обсяг дофінансовуємо за рахунок додаткової дотації з державного бюджету і за рахунок власних доходів. Медицина – майже 2 мільярди видатки і соціальні субвенції. Значить, на інші галузі видатки набагато менші. Капітальні видатки, я тільки назву одну цифру, то, що сьогодні озвучувалося, вже в нас затверджено в місцевих бюджетах без трансфертів з державного бюджету, без допомоги з державного бюджету 546 мільйонів гривень. І я думаю, що протягом року ця цифра буде зростати. Звичайно, що найбільша доля тут міста обласного значення в цій цифрі – це 340 мільйонів гривень або 62%. Щоб не втомлювати цифрами і народних депутатів, і присутніх, я, дозвольте, перейду декілька проблемних питань озвучу. От, і ми би хотіли, і щоб сприяння, в першу чергу, Комітету Верховної Ради з питань бюджету в цих моментах. Найболючіше питання в нас – це пільги і субсидії населенню. Я вже зазначав, що в області середня заробітна плата одна з найнижчих, тому дуже багато є користувачів пільг і субсидій населення. За нашими підрахунками, десь просили би сприяти додатковому виділенню коштів в межах 1,5 мільярда гривень до кінця року, щоб це питання вирішити так, як потрібно. Додаткова дотація. Додаткова дотація, у нас, в принципі, цифра велика – 680 мільйонів гривень. Але в початковому варіанті був розрахунок від податкоспроможності чи від індексу податкоспроможності території. І був обрахований в обсязі 880 мільйонів гривень, і він буде наближений до наших розрахунків. Десь ми розраховуємо близько мільярда. Формула в процесі формування показників бюджету помінялася і застосували другий показник, тобто чисельність населення, і таким чином вирівняли між всіма областями. Тобто, що мається на увазі? Великі області, в яких є достатній ресурс, тобто доходи набагато більше, ніж в таких малих областях, як наша область, і більше населення. І цей показник по населенню якраз знівелював на 200 мільйонів меншу сторону додаткової дотації на утримання, в першу чергу, це освіти і медицини. Ви знаєте, ці напрямки цільові. І ми запропонували, щоб все ж таки рахувати додаткову дотацію по індексу відносної податкоспроможності кожної адміністративно-територіальної одиниці. Тобто, щоб менші області мали змогу отримати підтримку з державного бюджету. Що стосується медичної субвенції, Віктор Вікторович озвучив проблеми нашої області, я тільки скажу, що ми б пропонували, оскільки проблема в екстреній, і вона тягнеться з 2013 року, відколи передали її на обласний бюджет, у нас тут з обласного бюджету фінансується, коефіцієнт вилучення з міст і з районів, на наш погляд, недостатній на цю мету, оскільки екстрено обслуговує територію всієї області населення, ми би просили внести зміни і для міст обласного значення такий коефіцієнт з 0,16 збільшити до 0,23, а по районах і по громадах з 0,12 до 0,18. Таким чином ми би закрили всі питання по екстреній допомозі і по її утриманню. Наступне питання. Ви знаєте, що є субвенція на розвиток громад. Вона вже третій рік передбачається в державному бюджеті, область отримує певну суму. Ми би просили сприяння комітету, щоб прийняти рішення, як ви прийняли в минулому році, по субвенції на розвиток окремих територій. Тобто субвенція на розвиток окремих територій залишилася на рахунках місцевих бюджетів. Це в нас близько 40 мільйонів гривень по області і в цьому році буде спрямовуватися на видатки. Так само внести зміни до порядку використання цієї субвенції і щоб залишок субвенції на розвиток громад теж був перехідним на наступний рік з врахуванням того, що громади створюються, не всі розуміють до кінця і не можуть справитися з цими цифрами. І остання пропозиція.
цьому році, як я вже казав, у нас будуть вибори в дві громади, вони будуть в кінці квітня. І, звичайно, що згідно бюджетного законодавства, вони перейдуть на прямі міжбюджетні відносини з наступного року, тобто з 1 січня 2019 року. Я думаю, що теж можна внести зміни і запропонувати в законодавство, щоб громади, які створюються так на початку року, наприклад, в квітні, в травні чи в березні, де приходять вибори, щоб вони переходили швидше на прямі міжбюджетні відносини, тобто ми пропонуємо з 1 липня. Це не тягне додаткового ресурсу з державного бюджету, оскільки буде перерозподіл в межах території області, як базової дотації, так і інших субвенцій, і нагрузки на державний бюджет. Таке прийняття рішення накладати додаткової не буде. Якщо є така воля народних депутатів і бажання, просив би підтримати наші пропозиції. Дякую за увагу. Хочу відмітити про те, що на цей рік, як вже говорив голова обласної державної адміністрації, в нас заплановано ряд об'єктів поточного середнього ремонту. Як ви бачите на слайді, це, зокрема, автомобільна дорога до Манової, Джинці та Ребличі. Це в напрямку наша основна дорога, яка веде в нас до столиці, М-19. В цьому році передбачено введення в експлуатацію 11 кілометрів автомобільної цієї дороги. Наступна дорога в нас Стрий, Тернопіль, Кировоград, Знам'янка. Це частина маршруту Go Highway. Цього року передбачено для Тернопільської області 823 мільйони гривень і буде введено в експлуатацію 38 кілометрів дороги. Також в цьому році передбачається закінчення автомобільної дороги Львів-Тернопіль, яка є теж важливою для нашого краю, 35 мільйонів для введення в експлуатацію повністю цієї ділянки автомобільної дороги. І також обхід міста Тернополя, який є частиною цього міжнародного коридору, передбачено у нас 249 мільйонів, тобто введення в експлуатацію 14 кілометрів автомобільної дороги. Також обласною державною адміністрацією прийнято рішення залишок коштів від митного експерименту, який станом на 1 січня 2018 року не були використані, спрямувати на дорогу державного значення, тобто на капітальний ремонт автомобільної дороги М-12, яка проходить через місто Бережани. Де відповідно і міська рада, тобто місто обласного значення Бережан, теж запланувало співфінансування. Станом на сьогодні вони співфінансують 5 мільйонів, облдержадміністрація запропонувала 15 мільйонів. Вартість проєкту 44 мільйони. Протягом року цей проєкт буде дофінансовуватися від перевиконання митних надходжень. Дайте, будь ласка, наступний слайд. На даному слайді ви бачите ілюстрацію попереднього слайду, тобто те, що буде червоним кольором відмічено, те, що буде зроблено в цьому році, зеленим кольором відмічено те, що зроблено в попередніх роках. Тобто мова йде за повноцінний ремонт, тобто за поточний середній ремонт. Дайте, будь ласка, наступний слайд. Також досягненням команди області на чолі Степаном Степановичем є позитивне заключення Європейського інвестиційного банку щодо будівництва східного обходу Тернополя протяжністю 8,6 кілометра. Дана дорога буде дорогою першої категорії. Станом на сьогодні вже проводиться проєктування. Вартість проєктування 4,3 мільйона гривень. Вартість будівництва об'єкта приблизно 630 мільйонів гривень, це 20 мільйонів євро. Цей проєкт буде реалізований, саме будівництво буде реалізовано у 2019-2020 році. В цьому році Укравтодором і банком поставлено завдання забезпечити і розробку та затвердження повноцінної проєктної кошторисної документації. Дайте, будь ласка, наступний слайд. Хочу відмітити про те, що Івано-Франківська та Тернопільська область розробили інвестиційний проєкт. Це розвиток автомобільної дороги Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль, автомобільна дорога Н-18, який буде внесений на міжвідомчу комісію в цьому році на реалізацію в 2019-2021 році. Щодо основних даних цього проекту, значить, на Тернопільську область передбачається проведення
капітального ремонту автомобільної дороги Н-18 вартістю 785 мільйонів гривень і буде введено в експлуатацію 65 кілометрів автомобільної дороги національного значення. Що стосується Івано-Франківської області, по Івано-Франківській області це сума 271 мільйон гривень. Дайте, будь ласка, наступний слайд. Йдеться про будівництво бетонної дороги. Бетонної дороги. До вашої уваги інформація щодо державних інвестиційних проєктів, які в 2017 році отримали позитивний висновок, тобто комісія, міжбюджетна комісія їх підтримала. Це є два інвестиційних проекти. Перший інвестиційний проект – це покращення транспортно-експлуатаційного стану автомобільної дороги М-12. Хочу відмітити про те, що Тернопільщина є координатором цього інвестиційного проекту у зв'язку з тим, що через те, що в даному проекті є ще дві області – це Івано-Франківська та Львівська. На Тернопільську область згідно цього інвестиційного проекту передбачена 2 мільярди гривень. І передбачається ввести в експлуатацію 65 кілометрів автомобільної дороги шляхом місцями реконструкції. Хочу відмітити про те, що даний проект отримав позитивний висновок міжвідомчої комісії. Тобто міжвідомча комісія підтримала даний проект для включення його в державний бюджет України. Інший інвестиційний проект – це розвиток мережі автомобільних доріг загального користування державного значення області, який теж отримав позитивний висновок міжвідомчої комісії. Протяжність доріг, яка буде реалізована цим проектом, становить 73 кілометри. Загальна вартість проекту – 1 мільярд 694 мільйони гривень. Дайте, будь ласка, наступний слайд. До вашої уваги ілюстрація додаткових потреб в коштах, тобто ви бачили на попередніх слайдах, що наша основна так звана транспортна магістраль, яка веде фактично зі Львова в напрямку одеських портів, підкріплена фінансуванням. В даному випадку ілюстрація закінчення нашого основного маршруту на Кременець, тобто на Київ. І в тому числі наш туристичний транспортний коридор теж продовження автомобільної дороги М-19. Що стосується напрямку Києва, то нам потрібно закінчити всього-навсього 15 кілометрів автомобільної дороги вартістю 202 мільйони гривень. І автомобільна дорога М-19, яка, зокрема, з'єднує між собою два населених пункти, два районних центри Чортків і Заліщики, 48 кілометрів вартістю 610 мільйонів гривень. Служба автомобільних доріг оголосила процедури закупівлі. Будемо надіятися на те, що і підтримка бюджетного комітету, і Кабміну буде реалізована в додаткових коштах. В результаті ілюстрації слайдів, питання, які потребують вирішення у 2018 році, зараз можна бачити на слайді. Перш за все, в попередніх слайдах йшла мова за державні інвестиційні проекти, які підтримані були міжвідомчою комісією, але вони в 2019 році не включені в державний бюджет України. Ми би просили бюджетний комітет десь пролобіювати включення цих інвестиційних проєктів, якщо вони вже мають позитивний висновок, щоб забезпечити їх реалізацію. Реалізація державного інвестиційного проєкту «Капітальний ремонт автомобільної дороги Н-18 Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль», який буде представлений бюджетному комітету і міжвідомчій комісії в 2018 році. Теж Тернопільська область, я думаю, і разом з Івано-Франківською областю просили б його підтримати. Також сприяння у виділенні додаткових коштів на дорогу М-19. Доманово-Ковичинівці-Тереблече – це закінчення нашого основного напрямку на Київ. Та те, що я говорив перед цим, це щоб з'єднати два населених пункти Чортків-Заліщики, які є частиною міжнародного коридору. І п'яте прохання від області
Так, як ми вже говорили, облдержадміністрація затвердила перелік об'єктів, які будуть реалізовуватися за рахунок митного експерименту, за рахунок залишку невикористаного минулого року. В даному випадку це є, так як ми говорили, це є капітальний ремонт автомобільної дороги М12 в межах міста Бережани. Ми би просили погодити бюджетний комітет даний об'єкт у зв'язку з тим, що Укравтодором він погоджений, облдержадміністрацією він погоджений. Через територію міста проходять міжнародні транспортні коридори, які сполучають, які мають стратегічне значення, є складовою частиною державних автомобільних доріг. Це М19, Е50 і М19, Е85. Зазначені дороги проходять через шляхопровід, який знаходиться на вулиці Об'їзна Протасевича. Крім того, під цим шляхопроводом проходить відка залізничної колії міжнародного транспортного коридору номер 3 з сполученням Берлін-Львів-Київ. Шляхопровід введений в експлуатацію ще в 67-му році. Добова інтенсивність автомобільного руху на цьому шляхопроводі складає близько 27 тисяч 600 автомобілів. Інтенсивність залізничного руху за добу на двоколійній ділянці залізничної колії, яка проходить безпосередньо під цим мостом, складає 28 пар пасажирських, в тому числі міжнародних поїздів, 16 пар вантажних, 4 пари приміських поїздів. Укравтодором, на жаль, в свій час не виконано і до цього часу розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачало передачу проїзної частини автомобільних доріг в державну власність, мовити про об'їзні дороги. І тому об'їзна дорога Тернополя, так само як і цей шляхопровід, знаходиться на балансі відповідно утримання міста Тернополя. За результатом останнього обстеження шляхопроводу отримано висновок щодо суттєвого руйнування бетону в нижній частині балок, корозії робочої арматури, обриву значної кількості попередньо напруженої арматури, відсутність поперечного об'єднання групи струнно-бетонних балок і їхній нахил. Тобто стан конструкції шляхопроводу в цілому вказує на високу ймовірність обвалення елементів прогонової будови, що може спричинити техногенну аварію з руйнуванням шляхопроводу, інженерних мереж, прокладених по ньому, а також залізничної колії, несе загрозу як для транспорту, так і для відповідних поїздів, які рухаються по цій колії. За відповідну класифікацію стан шляхопроводу визначено як стан 5 непрацездатний. Державна служба України з надзвичайних ситуацій листом від 7 грудня 2016 року також підтвердила визначення рівня надзвичайної ситуації техногенного характеру. Без виконання робіт з відновлення конструктивних елементів зазначеного шляхопроводу неможливо забезпечити належне транспортне сполучення по дорогах міжнародного значення, тобто по Е50 і Е85. І відповідно, я вважаю, що належним чином неможливо виконати доручення уряду стосовно організації сучасного транспортного коридору між портами Чорного моря і західними кордонами України. Вартість робіт, згідно затвердженої проектної документації, становить 205 мільйонів гривень, але в цю вартість входить практично повністю перебудова даного моста з облаштуванням віадуків, окремих заїздів і виїздів. Проектна документація зроблена таким чином, що дає можливість робити роботи окремими чергами. Проведено відповідні державне підприємство «Укрбудекспертиза» видало свій позитивний експертний висновок. На основі цього проведено акціон. Проведено аукціон. За результатами аукціону переможцем визначена компанія, яка дала найбільшу обґрунтовану економічну вартість ціни це робіт це 168 мільйонів гривень. Але я вже наголошував, що є можливість зробити ці роботи певними чергами, і головна критична черга, яка стосується власне ремонту самого шляхопроводу, самої проїжджої частини, яка йде над ділянкою залізниці, становить 45 мільйонів гривень. Тобто це не є настільки велика сума. І місто розуміє, що це є проблема, в тому числі і місто готове долучитися своїм співфінансуванням. Ми просили би, якщо була така можливість, 9 мільйонів гривень – це кошти, які ми передбачали для співфінансування робіт, а різницю в розмірі 36 мільйонів гривень – це та сума, яку ми б планували отримувати додатково з державного бюджету, оскільки траса також має міжнародне і державне значення. Ви зараз бачите проект, який передбачає облаштування практично повністю нового моста з заїздами-виїздами. Загальна вартість по за результатами тендеру становить 168 мільйонів. Ми говоримо зараз лише про одну частину, про сам проїзд в розмірі 45 мільйонів. Саме створення нормального клімату, якісні доступні медичні послуги – це основний пріоритет. І на протязі останніх 2 років досить суттєво змінилася якраз робота самої системи охорони здоров'я. І сьогодні ми працюємо в ракурсі реформування галузі. Для нас важливо якраз саме престиж лікаря, престиж медичного персоналу, створення сучасної інфраструктури
матеріально-технічна база. І, звичайно, для нас сьогодні важливо відпрацювати нові моделі надання якісних медичних послуг, це новітні технології, напрямки реформування галузі. І сьогодні вам представлена мережа первинної ланки, тому що саме в цьому році сьогодні ми реформуємо первинну допомогу. І вже зараз ми відпрацювали і по одному тільки капітальних видатках ми витратили в попередньому році біля 17 мільйонів гривень. Реформа саме первинної допомоги почалася саме з створення електронного реєстру пацієнтів. Нам вдалося за маленькі кошти, за 500 тисяч гривень створити електронний реєстр рівні області, єдиний електронний реєстр. Ми також провели закупівлю комп'ютерної техніки. Сьогодні кожен сімейний лікар в нас має комп'ютерну техніку. Ми створили єдину базу електронного реєстру і вже буквально з сьогоднішнього дня ми починаємо реєстрацію в єдиній системі e-health на рівні України. У нас також модернізовано портал електронної системи охорони здоров'я на рівні управління охорони здоров'я. І сьогодні кожен громадянин має можливість жителі області якраз зайти якраз на цю електронну систему, ознайомитися з сімейними лікарями і відповідно вже з квітня місяця ми готові щодо підписання декларації між пацієнтом і лікарем. Завдання якраз це декларація. І друге питання сьогодні – створення некомерційних неприбуткових підприємств. Сьогодні ми тісно співпрацюємо з об'єднаними територіальними громадами і в нас сьогодні 8 об'єднаних громад, які сьогодні мають ліцензію на право якраз медичної практики. І майже половина сьогодні центрів первинної медико-санітарної допомоги якраз вже на підході створення некомерційних і неприбуткових підприємств. І я думаю, що до липня місяця, коли зміниться сама система фінансування закладів охорони здоров'я, ми будемо мати можливість, скажімо, якраз вступити в новий етап. Це сама реформа якраз первинної ланки. Щодо проблемних питань, десь, якщо врахувати, вже перейти на вторинну допомогу, є, значить, 2016 рік, коли був прийнятий бюджет, значить, ми стикнулися з ситуацією, коли в нас було створено 26 об'єднаних територіальних громад. Якраз тоді кошти медичної субвенції отримали об'єднані громади. І первинна вторинна допомога десь нечітко не було визначено щодо розподілу саме коштів медичної субвенції. Звичайно, після постанови, після наших таких, саме Тернопільська область, наполегливих таких на рівні Міністерства охорони здоров'я завдань, які ми ставили перед Міністерством охорони здоров'я щодо зміни самого фінансування, вдалося внести зміни, і постанова Кабінету міністрів якраз регламентує 30% залишити на первинну допомогу, а 70% на вторинну. Але сьогодні, все ж таки, коли об'єднані територіальні громади, які утримують сьогодні номерні лікарні, вони мають сьогодні можливість фінансувати саме ті заклади, які не надають тої, скажімо так, відповідної допомоги, яку і хотілося б отримати. І в той же час, от кінці року, в нас виникла така заборгованість десь по заробітній платі серед районних лікарень через те, що все ж таки об'єднані територіальні громади менше спрямовували кошти на районні лікарні, які сьогодні найбільше виконують функцію надання медичних послуг, і в тому числі не так, як і, скажімо, ті номерні лікарні, які знаходяться в ракурсі об'єднаних громад. Ми попрацювали щодо створення госпітальних округів. Сьогодні у нас 4 госпітальні округи, і ми сьогодні тісно співпрацюємо. Сьогодні наш Чотківський район виграв грант, і ми сьогодні плануємо спільно з USAID, Deloitte, є така структура, яка сьогодні планує якраз і щодо самої структури створення госпітального округу. Ми сьогодні відпрацювали і проводимо всі заходи щодо мінімізації закриття лікувальних закладів. Тобто відпрацьовуємо створення лікарень інтенсивного лікування другого, першого рівня. Лікарні, які малоефективні, також ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити в них саме хоспіс чи лікарні реабілітації. Багато роботи проводилося щодо проведення капітальних ремонтів на рівні вторинної ланки, і
хочу відмітити, що для нас дуже важливо саме створити якраз європейську модель надання допомоги на вторинному рівні. І сьогодні ми, для нас пріоритетом є це відділення, приймально-діагностичне відділення з палатами інтенсивної терапії. Сьогодні відпрацьовується на рівні області якраз саме така модель, така, яка працює на рівні Європейського Союзу. Щодо третинного рівня, ми досить непогано попрацювали на протязі цих останніх 2 років. Нам вдалося провести ремонти в перинатальному центрі матері дитини, де вкладено більше 26 мільйонів гривень, але на сьогоднішній день у нас залишається ще 2-га черга. Це якраз проблемне питання, яке я хотів би озвучити. І кошторисна вартість ремонтних робіт у 2017 році складала 50 мільйонів. І це якраз відділення реанімації новонароджених. Тобто для нас дуже важливо якраз закінчити оцей другий етап сьогодні перинатального центру матері і дитини. Також нам вдалося на рівні університетської лікарні змінити взагалі напрямки роботи саме третинного рівня, високоспеціалізованої медичної допомоги. І ми відкрили центр політравми, який один з кращих в Україні. Це відмітила виконуючий обов'язки міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. Вкладено більше як 4 мільйони гривень, і сьогодні ми якраз пишаємося саме цим проєктом. Також спільно з містом ми відпрацювали проєкт більше 9,5 мільйона гривень, єдине інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги, яка сьогодні працює в напрямку якраз надання допомоги хворих інфекційного профілю. Дуже важливим для нас проєктом Довгобуд, який це лабораторний центр, який вкладено більше як 46 мільйонів гривень. І нам вдалося якраз відкрити цей лабораторний центр. Ми хочемо створити єдину лабораторну службу на рівні області, яка сьогодні працює, скажімо так, на рівні Європейського Союзу. Сьогодні це така система, яка досить ефективно працює, і хочемо сьогодні забезпечено максимально сучасним обладнанням, сучасною технікою. І буквально вже в цьому році ми плануємо створити єдине планове обстеження на рівні якраз саме цього лабораторного центру. Ми пишаємося тим, що нам вдалося створити оперативно-диспетчерську службу, яка є одним з найкращих проєктів в Україні. Це розроблявся наші тернопільські колеги, які виграли якраз цей проєкт. І оперативно-диспетчерська служба одна з кращих в Україні. Це відмітила і виконуючий обов'язки Уляна Супрун. Один з кращих проєктів, і це дає можливість сьогодні нам надати екстрену допомогу нашим хворим. Це швидкий доїзд, це сучасні технології, це оперативність, контрольованість і надійність функціонування саме технологічного циклу надання якраз екстреної медичної допомоги. Ми непогано попрацювали по наших закладах реабілітації. Сьогодні проведені не тільки ремонтні роботи, створені відділень для учасників АТО. Також ми попрацювали щодо створення очисних споруд, якраз і в Більше Золотецькій, і в нашій лікарні в Микулинцях. Хотілося б десь показати щодо демографічної ситуації. Народжуваність, звичайно, у нас падає, і враховуючи 2015-2017 рік, з 10,1 до 8,7. Прошу слідуючий слайд. Смертність була 2015-му 14,3. Я не знаю, чи це завдяки, скажімо так, роботі медиків, але вдалося стабілізувати 2016-17 рік, залишився, скажімо так, на одному рівні. І якщо дивитися природній приріст, звичайно, він є від'ємний, і від мінус 4,2 до 5,3 у 2017 році. Щодо стану здоров'я населення, ви бачите, якраз по структурі, по щільності займає хвороби серцево-судинної системи, друге – хвороби дихання і хвороби травлення на третьому місці. Тому буквально 2 роки тому рішенням і голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради щодо створення сучасного кардіоцентру. Це єдина область, напевно, що в Україні, де не функціонував такий кардіоцентр. І сьогодні ми в 2016 року вклали вже більше як майже 30 мільйонів гривень якраз для саме функціонування цього кардіоцентру.
Ми плануємо його відкрити десь приблизно через місяць-два, вже йде до закінчення ремонтні роботи. Також хочу відмітити те, що спільне фінансування нашої обласної ради і Кабінет міністрів, значить, нам вдалося придбати ангіографічне обладнання на суму 22,45 мільйонів гривень. Тобто, враховуючи те, що сьогодні є така ситуація і хворі помирають якраз від таких від гострого інфаркту міокарда, цей проект для нас був найбільш, скажімо так, важливий ще на початку 2016 року. Хочу відмітити про те, що в нас досить непогано працює програма «Доступні ліки», залучено більше 258 аптек. Ми вже за останні два місяці ми використали майже 86% коштів. Це, скажімо так, досить непогана ситуація. І також ми у нас пілотний проєкт щодо впровадження державного регулювання цін на інсуліну, на інсулін. Це також вже працює з 1 січня. Хотілося б озвучити декілька таких проблемних питань. Звичайно, перше – це придбання лінійного прискорювача. Це для нас надзвичайно важливо, тому що сьогодні більше як 25 тисяч жителів області потребують якраз саме такого лікування. І сьогодні для нас дуже важливо саме цей проєкт. Проєкт складає приблизно 100 мільйонів гривень. Враховуючи те, що область знаходиться в центрі якраз західного регіону і на території інших областей Львівської, Рівненської, Волинської немає такого обладнання. Тільки буквально недавно ми приїхали з Чернігова, де якраз встановлюється таке обладнання. Така, я думаю, що просьба від жителів області, від жителів регіону, що все ж таки, якщо б ми мали можливість сьогодні встановити таке обладнання, разом з будівництвом бункера складає проєкт біля 100 мільйонів гривень. Це вдалося б врятувати, скажімо так, ну, тисячі життів без перебільшення. Другим, все ж таки, я вже озвучив, це є перинатальний центр матері і дитини, це 50 мільйонів, які нам необхідно, вже озвучував Віктор Вікторович. Для того, щоб ми закінчили якраз цю другу чергу, це для нас дуже важливий проект, тому що сьогодні дуже непростих умовах перебувають діти, які потребують, це недоношені діти, діти від 500 грам, діти, які народилися з патологією відповідною, і для нас це також дуже важливий проект. Ну і ще один такий, значить, є проблемне питання, яке вже також озвучив Віктор Вікторович, це якраз фінансування екстреної медичної допомоги. Хочу сказати про те, що це не тільки питання Тернопільської області, це питання загалом України, тобто сьогодні держава гарантує надання саме медичних послуг по невідкладній допомозі як безкоштовний такий пакет. І сьогодні 114 мільйонів гривень, які ми отримуємо на початку року, нам не вистачає до кінця року 26 мільйонів гривень. Нам необхідно по тих вимогах, які ставить сьогодні Міністерство охорони здоров'я, сьогодні відкрити ще 16 бригад, але по тому фінансуванню, яке сьогодні пропонує, якраз які пропонуються по медичній субвенції, нам треба скоротити 20. Тобто для нас це дуже важливо, і ми озвучували це питання на рівні Міністерства охорони здоров'я і на рівні виконуючого обов'язки Уляни Ступрун, Павла Култунюка. Я вважаю, що воно займає дуже важливе місце. Ну і також хотілося б ще зазначити, що нам необхідно закупити транспорт, тому що останній новий автомобіль, який був закуплений екстреною медичною допомогою, це 5 років тому. Це новий автомобіль, який вже вийшли свій ресурс. І сьогодні вони круглодобово працюють, і це дуже було би важливо не тільки, як я вже сказав, для Тернопільської області, а загалом для всієї України. Тому що тільки на ремонтні роботи, я знаю, по нашій області 2 мільйони ми витрачаємо кожного року, Львівська область, знаю, 7 мільйонів гривень, тому що ми вже проводили це обговорення на рівні Міністерства охорони здоров'я. Ну і, звичайно, позитивні моменти є те, що за попередній рік є надзвичайно підтримка сьогодні голови обласної адміністрації, голови обласної ради, депутатського корпусу, народних депутатів Тернопільщини. Ми витратили більше як 120 мільйонів гривень якраз на реорганізацію медичної допомоги, на створення найсучасніших центрів допомоги медичної. І позитивно те, що буквально зараз на сесії готується також з цього бюджету, який є по перевиконанню, більша половина коштів, які будуть також спрямовані на охорону здоров'я. Адміністративно-територіальна реформа та реформа бюджетної децентралізації відкрила перед нами нові можливості, але відкрила перед нами і проблеми, які загострились.
ми одні з перших почали це ефективно реалізовувати, тобто маємо позитивний досвід у вирішенні цих проблем. Ну, зокрема, після того, коли фонд соцзахисту припинив фінансування фізкультурно-спортивних товариств, нам довелося піти на певні непопулярні кроки, а саме привести у відповідність чи, скажімо, оптимізувати мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл з метою врятувати тренерсько-викладацький склад, відповідно, дітей, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. От, це нам вдалося, і ми не втратили практично жодного тренера, не втратили дітей. Плюс це відкрило можливості для тих тренерів, які працювали і які дійсно були орієнтовані на результат. Тому що ви знаєте, і не секрет, що є так зване явище мертві діти, коли, чи мертві душі, коли просто пишеться робота, а насправді дітей немає за цим. Тому, якщо говорити про сьогоднішній стан справ, ми розглядаємо стратегічні перспективи розвитку окремих видів спорту на Тернопільщині через призму пріоритетності, як у нас, в області, так і в країні загалом. А також ми аналізуємо стан матеріально-технічної бази та розвитку цих видів спорту. Так от, в області культивуються наступні зимові види спорту: біатлон, лижні гонки, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліна, санний спорт, сноуборд та фрістайл. Пріоритетними із цих видів у нас являється біатлон, лижне двоборство та санний спорт. Зимовими видами спорту займаються в області 608 осіб та 23 особи в школі вищої спортивної майстерності. Що стосується підсумків, то загалом, я думаю, що добрим показником є те, що в сезоні 2015-16 та в сезоні 2016-17 років у рейтингу видів спорту вищих досягнень зимових видів Тернопільська область знаходиться на першому місці. Тобто вже два роки підряд ми підтверджуємо це високе місце. От. Крім того, хочеться відмітити приємну новину, що буквально от недавно був підведений підсумок рейтинг дитячо-юнацьких спортивних шкіл України, а в нас їх знаходиться десь біля в Україні, функціонує десь біля 1500 спортивних шкіл. Так от наша дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту, про яку, в принципі, сьогодні найбільше мова буде йти, вона, знову ж таки, завоювала перше місце за всеукраїнським рейтингом. Це, знову ж таки, говорить про те, що це є серйозним нашим пріоритетом, тому що базується на тих наслідках роботи, які ми на сьогодні маємо. Якщо коротко про ці види спорту та їхню інфраструктуру, бо це головне, що я хотів би загострити сьогодні питання, то по санному спорту буквально кілька позицій. Значить, санна траса – це єдина діюча в Україні санна траса довжиною кілометр, вона дерев'яна, влітку і весною, осінню вона працює в режимі санкороликів, тобто спортсмени тренуються там круглодобово, взимку, сніг, і працює в режимі санного спорту. Там відбуваються навчально-тренувальні збори нашої національної збірної, відбуваються офіційні дитячі чемпіонати та кубки області та України. Нещодавно буквально закінчилися Олімпійські ігри в Пхьончхані. Ви знаєте, що виступала там наша збірна, національна збірна саме спорту. Виступали з Тернопільщини два вихованці наших кременецьких саночників – це Андрій Манзій та Олександр Оболончик. Ось тому школа має славні традиції, має дуже хороші перспективи, незважаючи на те, що сам жолоб не відповідає сучасним вимогам, він не придатний для того, щоб проводити офіційні змагання всеукраїнського рівня, не кажучи вже про міжнародну, тому всеукраїнські змагання Україна проводить у Латвії, у місті Сігулда. Ось, але в нас відбуваються постійні регулярні турніри, навіть проводяться міжнародні змагання, як то, наприклад, Кубок Бони з санкороликів. Другий вид спорту – це стрибки на лижах з трампліна та лижне двоборство. Культивуються вони теж у Кременці, зовсім поряд. Комплекс лижних трамплінів складається з трьох об'єктів. Це трамплін потужністю К-15, потужністю К-30 і К-40. Це дитячі, можна так сказати, трампліни, які дозволяють дітям тренуватись, напрацьовувати техніку стрибка, крім того, лижна траса, тому що в цей вид спорту, в стрибки і лижне двоборство входять дві дисципліни – біг на лижу, тобто лижні перегони, і сам, власне, стрибок з трампліна. Школа має теж дуже високий рейтинг в Україні. Цього року взагалі двоборці та стрибуни на лижах з трампліна дали найбільший внесок у ці рейтингові очки, які дозволили нашій спортивній школі стати номером один серед всіх інших спортивних шкіл в Україні. От, приємно те, що теж вихованці цієї школи є учасниками Олімпійських ігор. І не тільки зараз, підготовлено ще з часів Радянського Союзу, коли почав цей комплекс працювати, 63-го року. 12 майстрів спорту Радянського Союзу, 21 майстер спорту України. І учасниками Олімпійських ігор був Трачук Володимир, Дячук Сергій, Шумберець Віталій. І ось Пасічник Віктор, який дві останні Олімпіади і в Сочі, і зараз в Пхьончхані досить успішно виступав. Показав 30-те місце серед більше 60 учасників, це досить непогано.
Проблемами трампліну, звичайно, є в першу чергу те, що неможливо проводити офіційні змагання серед дорослих, оскільки немає трампліну потужністю К-90. Власне, на цьому я хотів би загострити свій виступ, повернусь до нього в кінці, але продовжу фрістайлом та сноубордом. Так само, як і в двоборстві, так само, як і в санному спорті, практично основою національної збірної України, яка представляє Україну на міжнародних змаганнях, є також наші фрісталісти та сноубордисти. У нас на території міста Тернополя працює в рамках міської комунальної школи, працює дитячо-юнацька спортивна школа «Екстрім». Тренується там 150 учнів, працює 8 штатних тренерів. Дуже багато є результатів. Буквально ця школа входить, знову ж таки, в друга-третя за всіма рейтингами у цих видах спорту в Україні. Учасниками чи вихованцями цієї школи є учасники міжнародних змагань, універсіад і чемпіонатів світу серед дорослих, серед юніорів і так далі. Проблема там теж є інфраструктурна в межах міста Тернополя. Звичайно, що ця гірка, на якій відбувається в основному навчання та навчально-тренувальний процес, вона теж не відповідає вимогам. Її треба розширяти, її треба подовжувати, приводити профіль до відповідного, скажімо так, до відповідних вимог. Але тим не менше, це теж один з видів спорту, який приносить дуже багато в нашу скарбничку. Значить, біатлон – один із наших провідних видів спорту. Ось, ну, зрозуміло, що основою для підготовки біатлоністів є наша база у Підгородньому. Ця база, згідно за постановою Кабінету міністрів, входить до переліку баз олімпійської підготовки. Має ряд проблем, проблеми старі, системні, пов'язані з тим, що власником цих баз є товариство «Колос», тобто вони знаходяться формально в приватній формі власності. Але минулого року вдалося досягнути певних домовленостей і зараз розпочати процес передачі з фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Міністерство молоді та спорту, а саме у Державний центр олімпійської підготовки з біатлону. Це розв'яже ряд проблем, тому що це дозволить державі вкладати капітальні видатки і таким чином не просто реконструювати базу, яка давно вже потребує таких коштів, а і дійсно цей біатлонний комплекс привести до стандартів, проводити всеукраїнські змагання, надати безпечні умови для занять нашим біатлоністам. І в підсумку я хотів би повернути знову ж таки до трамплінів. Чому дуже важливе питання для нас трамплінів? Це поки що із тих об'єктів, які я називав, єдиний об'єкт. Рішенням сесії обласної ради нещодавно обласна рада погодилася взяти його у власність у товариства «Україна», яке погодилося його нам віддати. Так от цей об'єкт буквально в межах цього місяця буде сесія обласної ради, буде визначений балансоутримувач, і ми зможемо зробити проектно-кошторисну документацію на виготовлення трамплінок потужністю К-90. Якщо зараз є така змога звернутися до депутатського корпусу, до комітету, якщо буде така змога з вашого боку підтримати нас фінансово, оскільки за нашими підрахунками побудова такого трампліну і вся необхідна інфраструктура обійдеться десь біля 40 мільйонів гривень, ми зможемо в Україні збудувати єдиний об'єкт, який стане центром і стрибків на лижах з трампліна та двоборства. Ми маємо такий подібний об'єкт в Рохті, в селі міського типу Ворохта, але цей об'єкт знаходиться у приватній власності, в нього інвестор, зрозуміло, не буде вкладати кошти, тому що це не в його пріоритетах. От, ми будемо мати з вами таку можливість, якщо є підтримка, якщо є розуміння, державницький підхід, то це, напевно, єдиний перший об'єкт, який вартує на Тернопільщині дійсно підняти на нормальний рівень і проводити етапи міжнародних змагань, юнацьких чемпіонатів Європи та світу. Мене, чесно, держава поручила Федерації біатлону розвивати біатлон в державі. Без вас ми це не зробимо, без територіальних громад ми це не зробимо. І в нас є проблема резерву. Сьогодні децентралізація, всі прекрасно знаєте, відданий резервний спорт, дитячий спорт громадам територіальним. Від вас залежить, як будуть діти займатися спортом. Сьогодні база Підгородньому фінансується моїми коштами вже півроку. Щоб там не виключили світло, щоб там не було отеплення, щоб там діти могли займатися, ми її фінансуємо, щоб утримати цю ситуацію, поки йде переоформлення державну власність. Тому, знаєте, ми повинні розуміти все-таки пріоритети. Я вам такий приклад скажу. Є в Норвегії санна траса, але в Норвегії немає санного спорту, тому що вони мають пріоритети біатлон, гірські лижі, лижні гонки, стрибки з трампліна. Ми не та держава, що можна всі види спорту розвивати. Це логічно було б сконцентруватися на конкретних видах спорту. У вас є самородки в біатлоні, у вас є традиції, у вас є тренерський склад, який, на жаль, за два роки зменшився з 17,5 до 11 тренерських ставок. Закрито три школи. Ми би дуже просили те, що з міністром було тут, відкрити школу з біатлону, спеціалізовану конкретну школу, щоб не було в нас біатлон в комплексній школі, яка директор Чорний Борець, який він суддя міжнародної категорії і постійно на суди і змагання не приділяє уваги розвитку цього виду спорту.
Ми дуже просимо, зробіть одну хоча б єдину школу. У нас є кандидатура директора, є тренери, і ми будемо готувати олімпійських чемпіонів, призерів, чемпіонів світу. Це дуже важливо для держави, це ж не для мене, чесно. Я приділив 45 років біатлону і 20 років президент федерації. Я віддаю всі сили, щоб утримати, ви знаєте, складні часи після цієї олімпіади, тому що в нас відстає зміна поколінь, тому що в нас нема роботи на місцях такої ефективної. Я, користуючись нагодою, хочу дуже подякувати всім депутатам, які підтримали рішення будівництва біатлонного комплексу, виділеного з бюджету коштів 50 мільйонів. Це дуже-дуже важливо для нашої команди, від всіх спортсменів і від всіх тренерів вам вдячність, тому що наші спортсмени по 4 місяці, по 5 місяців знаходяться за кордоном. Це дуже важко психологічно. Вони залишають своїх дітей, своїх сімей, своїх друзів, тренуються в лісі, там, в готелі, одні ті ж самі обличчя, дуже психологічний стан важкий. Ви ж бачили останні наші проблеми, які були після цієї олімпіади. Тому від нас залежить зберегти цей стратегічний вид спорту, де розігрується 11 медалей олімпійських і де ми можемо їх вигравати. І давайте сконцентруємося, давайте, щоб ми разом знайшли комунікацію, знайшли спільну мову. Це не так важко, не такі великі кошти, щоб ми не зробили в Тернополі школу і не підняли цю базу під Гродням, яку вже, я знаю, там депутат районної ради зробив якусь комісію, визначив, що там дорога йде поряд, і викиди СО2 перевищують норми, і дітям не можна там займатися спортом. Займались 30 років, вирощували там олімпійських чемпіонів, зараз не можна, тому що в нього там є мебельний цех, який робиться бізнес, і треба цю базу закрити і дітей відти вигнати. Давайте цього не допустимо, будь ласка. Біатлон – це є стратегічний вид спорту. Тернопільщина дає багато і дала, і буде давати багато чемпіонів. Одна з них відома Олена Підгорушна. Тому наше міністерство приділяє велику увагу щодо розвитку біатлону. І я хотів би від імені міністерства підтримати те, що зараз сказав Володимир Іванович. І ми підтримуємо те, що спортивна база в Підгородньому має перейти в державну власність, в управління нашого міністерства. Хотіли би також підкреслити, що необхідно, щоб збільшувалися ставки і не зменшувалися для того, щоб розвивалося біатлон, було більше тренерів, викладачів для наших спортсменів. Для нас це дуже важливо, тому що біатлон є тим видом спорту, який приносить славу Україні, гімн України лунає на світовій арені, і це важливий інструмент спортивної дипломатії. Цифри, які свідчать про те, скільки коштів має надійти до бюджету і має бути спрямовано на спорудження, будівництво і утримання доріг на Тернопільщині, вони є яскравими. 1,5 мільярда – це величезна сума. З них безпосередньо з дорожнього фонду, як субвенція в обласний бюджет, це понад 300 мільйонів гривень. Це теж великі суми. Я хотів би сказати про іншу річ. Про ту річ, що дорожній фонд – це перший крок в наповненні скарбниці фінансування доріг. Це 50% від зборів, які мають бути спрямовані на його формування. Наступного року ми маємо збільшення цієї суми ще на 25% і 100% будемо мати в 2020 році. Але тут є кілька питань. Що робити далі з тими грошима і як правильно забезпечити їхнє ефективне використання? Про що я хочу сказати? Одна непроста річ – збудувати дорогу. Важливо цю дорогу далі утримати. Ми сьогодні маємо створити систему належного габаритно-вагового контролю, яка буде забезпечувати збереження цих доріг. Адже просто спрямувати кошти на будівництво дороги з тим, що через рік, через два вона буде знищена, немає жодного сенсу. Минулого року було придбано і передано безпосередньо в Тернопільську область 3 габаритно-вагових комплекси, але це є крапля в морі. Плюс 2, які є на балансі Укравтодору, плюс 2 стаціонарні, це, давайте говорити відверто, це є нуль. Щоб ми могли ефективно зберігати ті дороги, які ми відремонтуємо, на Тернопільщині треба збудувати мінімум плюс 10 стаціонарних комплексів. І я просив би, щоб ми подумали над цим. Ми шукаємо свої джерела фінансування, але тут же розраховуємо, що будуть кошти, які є сьогодні в місцевих бюджетах. Крім того, у нас сьогодні є парадокс. Минулого року ми купили 87 габаритно-вагових комплексів, але в бюджеті нашої «Укртрансбезпеки» погано вона чи добре, політично правильно, неправильно – це друге питання. Але коштів і видатків на утримання штату, який би займався обслуговуванням цих комплексів, немає. Так само, як немає видатків на утримання палива. І виникає дуже просте питання, для чого витрачати значні державні кошти на придбання обладнання, яке далі не має можливості для використання.
Минулого року ми ініціювали, і сподіваюся, найближчим часом на уряді буде прийнято рішення про збільшення штатної чисельності Укртрансбезпеки, але це потребуватиме виділення додаткового фінансування. Цифра немала. Ми говоримо про те, що нам необхідно 179 мільйонів гривень для того, щоб отримувати цих людей в 2018 році. Але якою є економіка? Враховуючи те, що ці пости займаються стягуванням штрафних санкцій, вони, цифра, яка сьогодні є розрахункова по надходженню коштів від їх діяльності, в цьому ж році дасть 245 мільйонів гривень. Це є тільки цифра прямого фінансування, вона співставляється абсолютно з витратами і вона є абсолютно обґрунтованою. Ще одне питання, яке стосується не тільки доріг, а стосується інфраструктури Тернопільщини. Це є Тернопільський аеропорт. Я хочу сказати, що, на жаль, сьогодні він не функціонує. Є добрий сам факт, що він збережений, збережена глісада, що створює можливості для його подальшого функціонування. У нас є прийнята державна програма до 2023 року і передбачала спрямування значних коштів на ремонт самого комплексу аеропорту і аеродрому. Однак кошти не були виділені. Загалом мова йде про 278 мільйонів гривень, а сума з одного боку є великою. З іншого боку, якщо ми цього не зробимо ближчим часом, ми цей аеропорт втратимо. Що я хочу сказати? У нас сьогодні з вами є одна цікава річ. Ми бачимо, що вся динаміка і всі прибутки від аеропортової діяльності в Україні, вони зосереджені в двох аеропортах, ну найбільші аеропорти. Це є Київ і це є Львів. І сьогодні це і державні підприємства, які сплачують до бюджету такий платіж, який називається сплата чистого прибутку, відрахування чистого прибутку до бюджету. Якщо говорити про загальну суму, це є близько 1,5 мільярда гривень. Зараз уряд ставить питання про те, щоб знизити цю цифру із 75% до 40%. Що ми пропонуємо? Можливо, при формуванні бюджету наступного року передбачити справедливий розподіл. Ці кошти, які йдуть від аеродромної діяльності, вони мали би йти на відновлення регіональної авіації. Тому що ми розуміємо, що прибутки таких аеропортів, як Бориспіль, Львів, це є те, що не функціонують аеропорти Тернополя, неналежним чином по іншим містам. Тому, знаючи увагу бюджетного комітету, хотів би, щоб це було враховано. І такі реальні кроки дійсно дозволять інфраструктурі належним чином функціонувати. Ще немає офіційного оприлюднення, але за результатами 2017 року по соціально-економічному розвитку Тернопільська область піднялася на 12 пунктів вверх. Цю статистику, яку я аналізую вже багато років підряд, мені завжди було, знаєте, ну, де б мене не проживали, хто в Києві, хто там, може, вже і в Канаді проживає, але все одно коріння тут. І коли постійно Тернопільська область там десь замикала нижні сходинки, ну, це все одно воно зачіпає. Зараз приємно, що область, особливо в останні роки, дуже динамічно розвивається. І ці показники є дуже позитивними. По місцевих бюджетах, по саме динаміці зростання місцевих бюджетів, по самодостатності є в нас такий показник по соціально-економічному розвитку. Тернопільська область взагалі зайняла друге місце в Україні, випередивши навіть місто Київ. Ну, це теж про щось говорить, і це позитивно. Але я не хотів би говорити, які ще показники тягнуть вниз. Я думаю, що це окреме питання, тому що проблем на Тернопільщині є дуже багато. Вивести за короткий час і підняти економіку, і показати інші якби досягнення не так просто, але ми сьогодні маємо можливість говорити вже про розвиток. Якщо раніше, я думаю, є члени комітету, ми починали там 14-й рік, ще навіть 15-й, перших там 2 місяці, що би зараз тут ми всі говорили тоді, в цей час, казначейство. Де казначейство? Не проплачують, значить постійно не вистачає грошей. Сьогодні в нас, я не буду називати цифри, бо не всі про це люблять чути, залишки на місцевих бюджетах є. На депозитних рахунках не мільйони, по Україні мільярди. Це добре.
Але погано, звичайно, інше, що треба, щоб ці кошти працювали, вони не лежали. Нам, ну, це не той випадок, коли ми повинні підтримати банки. Взагалі-то муніципалітети повинні брати кредити, працювати наперед, розвиткові проекти. Тобто в нас сьогодні ресурси є, і тут говорилось про те, і голова комітету, що Тернопільщина дійсно зробила дуже хороший старт по децентралізації, по формуванню спроможних громад, і сьогодні динаміка і в Тернопільській області, і в цілому Україні є позитивна в цілому по місцевих бюджетах, але динаміка по об'єднаних громадах набагато вища. Тобто там інша мотивація сьогодні. Там зовсім, хай голови там обласних, не обласних, а районних рад, районних адміністрацій вибачать, ну, в них менша мотивація, ніж в об'єднаних територіальних громадах серед щодо їхнього розвитку. Ми сьогодні були в Байківецькій, можна поїхати в Великогаївську, можна поїхати там в Шумську громаду. Це ті громади, які утворилися ще у нас в 2015 році. Ми бачимо дуже позитивні результати. Це дуже добре, і це знову ж таки результат ми маємо завдяки тому, що скликання, яке ми сьогодні маємо в парламенті, воно пішло на реформу і в першу чергу на реформу фінансової децентралізації. Тепер по тих питаннях, які ми обговорювали, я не буду на всіх зупинятися, там спортивні, медичні, не є я спеціаліст по медицині, швидше пацієнт, по інших, але скажу наступне, що, по, наприклад, по первинці. В цьому році у нас в державному бюджеті є 5 мільярдів гривень, передбачена субвенція на розвиток первинної медичної допомоги у сільській місцевості. Я хотів би теж доповісти заодно і бюджетному комітету, що наразі ми зараз завершуємо процес з обласними державними адміністраціями, формуємо фактично нову перспективну, сучасну, називаємо там спроможну мережу первинної, закладів первинної медичної допомоги, яку хочемо насичити сучасним обладнанням, надсучасним обладнанням, навіть можемо говорити, тому що це і телемедицина. Саме сьогодні, от цей час, відбувається нарада віце-прем'єр-міністра Зубка. Спільно є програма «Edge», приїхали спеціалісти з Канади. Ми хочемо навіть досвід, який є в Канаді по первинній медичній допомозі, запровадити у нас в Україні. І тут дуже важливо, щоб лідером в цьому процесі було Міністерство охорони здоров'я. Ми намагаємося якось досягти так, щоб вони були лідерами, тому що ми зацікавлені як Мінрегіон, щоб побудувати сучасну мережу первинної медичної допомоги, тому що за показниками, які ми маємо сьогодні в Україні, значить, нас на первинному рівні, можливо, в області інші показники, обслуговуються максимум біля 20%. В інших країнах все навпаки. У нас не повинні люди їздити в райони лікарні, а всю основну допомогу повинні отримати на цьому рівні. Тому завдання зараз для обласної адміністрації дуже швидко розробити цю мережу, подати на погодження, значить, МОЗу спільно з Мінрегіоном. І ми ще в цьому році повинні у районах, в громадах освоїти ці кошти, але не основне це кошти, основне це створити сучасну мережу, щоб наші громадяни отримали сучасну медичну допомогу. Я ще раз наголошую, звичайно, це стосується і міст, але особливо це в сільській місцевості. Щодо інших, ми не піднімали зараз питання, що серед по реформі децентралізації зараз дуже важливо. Це секторальна децентралізація. Ми не говорили сьогодні про освіту. Це формування дуже якісної освіти, формування освітніх округів чи освітнього простору. Ми не говорили сьогодні про те, що завдяки ініціативі комітету у нас є дуже хороша субвенція, яку ми в минулому році мали по спортивних футбольних полях. Це в першу чергу їх треба робити, я не знаю, як область вирішить, на нашу думку, це при опорних школах, при спортивних школах. Це треба робити так, щоб,
ну не було, їхав я по одній області, ну коли ці спортивні майданчики роблять там, де гуси пасуться, не біля школи, не десь біля центру, і ніхто туди не ходить, цього не можна допускати. Не треба нам формально цих речей робити. Ми цим не контролювали, я думаю, що це обласна рада і обласна адміністрація цим займається, але це теж дуже важливий наш аспект. Тепер по інших ресурсах Державний фонд регіонального розвитку. Знову ж таки, завдяки підтримці бюджетного комітету, він на цьому році збільшений вдвічі. І дуже важливо вже зараз подавати проекти. У нас четвер засідання комісії по ДФРу з участю, знову ж таки, народних депутатів. Ми повинні, щоб і область Тернопільська пошвидше подала свої проекти, і ми могли їх затвердити, ви вже почали їх реалізовувати. Дуже швидко це робити. Далі, субвенції для ОТГ. Минулому році, знову ж таки, ми відчували проблему, в тому числі в Тернопільській області. Чи видохлися вже деякі органи самоврядування, чи їхні органи, я не знаю що. У нас вже були випадки, що об'єднані громади просто не брали субвенції. Можливо, в них їх достатньо вже своїх грошей. Це добре. Але є проблема з якісними проектами. І завдання області, спільно от обласної ради, обласної адміністрації, через свої структури, можливо, створення агенції регіонального розвитку, яка у вас ніби є на папері, але вона не працює, треба допомагати розробляти ці проекти. Це дуже важливо. У нас не повинні гроші повертатися в державний бюджет. Але їх реалізовувати потрібно лише на якісні проекти. Якщо не якісні, краще хай повертаються. Тепер і на завершення. Є ще одна дуже важливий ресурс, який, до речі, можна було б використати на вирішення і тих спортивних питань. Чи це по біатлону. Я теж підштовхую область, щоб пошвидше вирішити питання по підгородньому. Тому що ну, був час, коли я був теж міським головою Тернополя, і було дуже приємно, коли наші олімпійці їхали і привозили медалі. І це, знову ж таки, завдяки тому, що була база. Дуже добре, що збереглися тренери, але треба цю базу, щоб вона не на колосі висіла якомусь, а область нею займалася. А ні, я вже давав пропозицію міністерству, давайте вступимо всі сьогодні в колос, приймемо рішення і віддамо, знову ж таки, кому там. Міністерство. Добре, це жар, звичайно, треба терміново це зробити. Але є можливість сьогодні через конкурс і Європейського Союзу, в минулому році область подала декілька проєктів. Деякі з них виграли, в тому числі спортивні проекти. І знову ж таки буде продовження конкурсу. Будь ласка, працюйте і реалізовуйте. Те ж саме я не говорив про центри надання адміністративних послуг. Теж є ресурси, є допомога по програмі ЮЛІТ, це Європейського Союзу, шведський компонент. Знову ж таки, деякі вже відкриті, треба продовжувати. Ми вже відкривали навіть з участю прем'єр-міністра. Я сподіваюся, що бюджетний комітет і надалі буде підтримувати політику максимального наповнення місцевих бюджетів, але наше основне завдання, щоб ми всі разом думали над тим, як наповнювати бюджет. Бо сьогодні із більшості виступів, можливо, не всі знають, що ну, бюджетний комітет не дає грошей. Він погоджує проєкт бюджету і вносить його в парламент. Тому нам треба всім разом над тим працювати. Я не почув, щоб ми обговорювали тут, і в загальному в Раді ми чомусь про це не висвітлюємо. Це реверсна дотація, яка складається в певних громадах, і де, на мою думку, неправильно є обчислення тих людей, які проживають на певні території. Так. І от я тут зустрівся, провів екскурсію голова об'єднаної громади. Я не знаю, чи є він тут. Немає, так? Да? Немає. І от основна його турбота, що ці мільйони будуть від нього забирати. І в нас така сама проблема є на Львівщині, і в мене на виборчому окрузі. І ми повинні абсолютно в короткий термін заслухати нашу статистику.
що вони рахують, не рахують, по якій схемі. Я мав зустрічі з Міністерством фінансів, показують пальці одні на другому, на другого, і немає абсолютно ніяких рішень. Тому, колеги депутати, ми повинні в короткий термін це собі скласти оцю дорожню карту, від кого починати і коли має бути оце рішення. Я так думаю, Вячеслав Андрійович, воно до вас не має ніякого відношення, так? До вас все має, ну все правильно, так. І друге, я би хотів підняти або потішитися разом з вами дороги, які впродовж 3 років, дякуючи бюджетному комітету, які на перших порах свого перебування в Верховній Раді або свого це служіння народу підняли це питання. І перше, яке було на першій зустрічі, я пам'ятаю, Андрій Васильович, коли ми заборонили тодішньому начальнику «Укравтодору» планувати ямковий ремонт доріг в Україні. Вони це переносили катастрофічно, але нічого, ми вижили, ми бачили, що ми йдемо вперед, і рішення було абсолютно правильне. І тішуся за вас, дорогі сусіди, що і вас якісно впродовж 3 років не ремонтуються, а будуються дороги. Ми дороги будуємо, пане Богдане, де він є, даш ваш дорогий начальник служби доріг. Да, на, він дорогий, так. Да. Дорога обходиться. І ще за одне тішуся за оцю область, що є тут кому якісно це робити. Що ви маєте свої фірми тут, які ваші є місцеві обласні, які вміють це робити. Горжусь за вас, і давайте разом прямо цього плуга, йдемо далі до покращення інфраструктури, доріг, наповнення місцевих бюджетів, для того, щоб люди відчули, що є кардинальні зміни в нашій з вами державі. Є динаміка росту, і те, що було сказано, це, напевно, заслуга, що соціально-економічний розвиток має дуже добру позитивну динаміку, і на 12 позицій. Я щиро заздрю тернополянам, тому що друге місце сьогодні мати по державі, по розвитку – це дуже знаково. Я бажаю Івано-Франківцю, нашому очільнику, зайняти друге місце, а Тернополю побажаю першого на наступний рік. Тернопільщина має надійного партнера в особі бюджетного комітету. По дорогах дійсно добре ви працюєте, тобто і дуже добре, що ви подаєте свої проекти на інвестиційні наші міжвідомчі комісії, де ми з Богданом Васильовичем, з Іваном Івановичем і з всіма хлопцями нашими, ми є члени тої комісії, ми однозначно будемо підтримувати ваші правильні ініціативи при умові, що ви даєте часткове співфінансування. От, і по Державному фонду регіонального розвитку ви завжди подаєте вчасно нормальні проекти, і це не може не тішити. Зупинюсь на спорті, на біатлоні. Звичайно, я не буду там на якихось нюансах негативних зупинятися, але дуже прикро, коли дійсно біатлон у Тернополі, який народив і виховав нам олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу і Європи, сьогодні по залишковій вартості. Ну так я, по крайній мірі, почув, що і от вам біатлон. А мені здається, що треба акцент робити на біатлоні, тому що у нас є і Підгрушна, у нас є і Підручні, і Меркушині, і, напевно, є молоде покоління, яке мало би займатися і приносити нам в майбутньому результати. Тому що, як добре сказав Володимир Михайлович Брензак, що перехідний період дуже складний, тому що спортсмени на піку, які йдуть, їх потрібно кимось заміняти. Якщо вони не будуть мати де тренуватись, то, звичайно, розвитку у нас не буде. А ми прекрасно розуміємо, що Тернопіль, Суми, Чернігів, звичайно, і Прикарпаття – це ті регіони, які дають і будуть давати нам спортсменів майбутніх олімпійських чемпіонів. Бюджетний комітет завжди був і буде партнером як областям, так і відповідним галузям спорту. На 18-й рік окремим рядком, такого ще у нас не було, взагалі за історію Незалежної України, коли ми разом з колегами-депутатами прописали будівництво міжнародного біатлонного сучасного стадіону на Прикарпатті. Чому на Прикарпатті? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що все-таки гори, лижні траси, інфраструктура сьогодні найкраща як на Львівщині, так і на Прикарпатті. І ми вирішили все-таки прив'язатись до висоти для того, щоб спортсмени, тому що бігати одне, а все-таки тренуватись і жити на висоті в горах, і потім їхати на міжнародні змагання Італія, Німеччина, Норвегія і так далі. От, і бути на одному рівні, тому що фізична форма – це добре, але, напевно, все-таки треба ще мати і відповідний імунітет.
І тому я думаю, що за 18-й і 19-й рік, завдяки Андрію Васильовичу, і в тому числі, що ви відстояли тоді, коли як було дуже важко вибити ті гроші, тому що то 50 мільйонів буде мало, нам треба буде дофінансувати із обласного бюджету, і, звичайно, на другий рік дофінансувати з державного бюджету. От. Ми добудуємо міжнародний нормальний сучасний стадіон. І через декілька років Володимир Михайлович Брензак, в принципі, заявив, що якщо він такий буде побудований, то через декілька років ми будемо мати чемпіонати Європи, етапи Кубка світу і далі як буде. Але Тернопіль, все-таки не буду повторюватись, але ми обов'язково повинні відновити школу біатлону. Тому дивно, що така колиска нашого біатлону сьогодні немає школи. І коли деколи починаються якісь змагання, то не треба нікому дзвонити. От я знаю, що недавно ми дзвонили і просили, щоб видали зброю. Ну це ж неправильно, люди добрі, ну давайте якось віднесемося разом. Можна махати на міністерство, на комітет бюджетний, на область і так далі. Але на території повинна бути міцна рука, яка буде, в принципі, керувати тими всіма процесами, які сьогодні є. Тому великий акцент. Степан Іванович, дуже просимо. І Віктор Вікторович, докладіть максимум зусиль для того, щоб та школа запрацювала. Що треба від нас, обов'язково ми будемо підкладати плече, так само і міністерство, я бачу, воно позитивно налаштовано. Я по проблематиці ту, яку ви підняли. По медичній субвенції ми також це питання тримаємо на контролі, воно актуальне, тому що якщо освітню і зарплата була збільшена, то по медичній проблема залишається. По додатковій дотації. Все-таки, ви знаєте, ми прийняли формулу 50 на 50. Ми вважаємо, що 50% по населенню, а 50% по індексу – це є більш справедлива формула, особливо для інших регіонів. Тому все ділити по населенню, ну, була прийнята формула 50, тому повертатись до 100% населення, ну, мені здається, складно. Щодо перехідної субвенції на об'єднані територіальні громади, ви знаєте, що Олег Барна три спроби він робив, і голосування було, не знаходиться підтримка в залі, тому що вважають, що субвенція на ОТГ, вона відома при прийнятті бюджету, є цілий рік, на відміну від субвенції на соціально-економічний розвиток, яка останній транш буквально був там в жовтні чи в листопаді, а було і 25 грудня. Тому теж ви повинні розуміти, що треба голів ОТГ, вони мають цілий рік для того, щоб освоїти цю субвенцію. Тому, ну, є тут проблематика, хоча я вже сказав, Олег три рази минулий рік, він там сражався. Щодо прямих міжбюджетних, я думаю, що ми будемо це допрацьовувати. Після виборів, дійсно, це не потребує, це буде відбуватись зміна внутрі бюджету. Щодо швидкої екстреної допомоги, ми зараз буквально і всі тернопільські депутати підтримали, ми зараз стоїмо на тому, щоб відновити ту державну програму, яка діяла в попередні роки, щоб можна було посилити цей напрямок, особливо це матеріально-технічне забезпечення, швидкі в першу чергу і центри. Що мені здається важливим, отут зауваження було там по реверсні, але все-таки для Тернопільщини, я думаю, більш важливим, вас небагато ОТГ, які реверс. Для вас, мені здається, дуже важливо те, що ми в цьому році, на жаль, не зуміли добитися, те, щоб для ОТГ, які мають базову дотацію, щоб підняти до одиниці їм базову дотацію. Це дало б можливість, особливо для об'єднаних громад, які, скажімо, не дотягують до одиниці, а ми їм залишаємо 0,8, оце б дало б додатковий серйозний ресурс. Тому я вважаю, що облдержадміністрація от на цьому, і це знаходить підтримку в залі, але над цим треба працювати. Вже сьогодні піднімалося питання розвитку Тернопільщини, в тому числі і будівництва, реконструкції доріг. Приємно було приїхати з Львова до Тернополя по дорозі, по якій можна зараз проїхати, раніше по ній було їхати важко. В цьому плані є відповідні і прохання обласної адміністрації до бюджетного комітету про підтримку. Крім того, дуже приємно, що сьогодні на нашому засіданні окремим питанням ми розглянули проблематику розвитку спортивної галузі на Тернопільщині, тим більше, що тут є чудові традиції, я вважаю.
особливо що стосується і успіхи, особливо що стосується якраз розвитку біатлону. Але чомусь я в листі не побачив відображеного запиту якраз на ці потреби. Я вважаю, що бюджетний комітет міг би підтримати якраз не просто морально питання навчально-спортивної бази по біатлону на Тернопіллі, але і закласти відповідні субвенції для Тернопільської області в бюджеті. І більше того, я пропоную, щоб дійсно, оскільки тут є представники різних міністерств, Мінрегіонбуд, Міністерство молоді і спорту, щоб ми так по-господарськи підійшли до цього питання і не загубили ту унікальну базу, яка є на Тернопіллі, яка готує олімпійських чемпіонів. Мало таких у нас в зимових видах спорту, в принципі, олімпійських чемпіонів чи призерів Олімпійських ігор. Тернопільщина має таких. Тому мені здається, що в цьому компоненті ми це повинні не просто через кому, але надати пріоритет і сприяти цьому напряму. І дійсно, я вдячний Степану Степановичу, голові ОДА і його заступнику Юрію Зіновичу, які буквально кілька днів тому назад оперативно включилися, мені здається, в абсолютно дивну ситуацію, коли відбуваються змагання серед юніорів, і вони під зривом, тому що шукають якісь зачіпки бюрократичні, щоб там дітям не видати зброю, щоб ці змагання не відбулися. Мені здається, що це просто такого не може бути в принципі, коли така ситуація відбувається. І я цим не горжуся, але це неприємно, коли з Києва дзвінки тут, на місці команди. Це має робитися в звичайному режимі, в нормальному. І більше того, максимально має бути зелена дорога для того, щоб діти, які в жахливих, мені здається, умовах тренуються, в недофінансуванні постійному, батьки все за свої кошти мусять купляти, там десь винаходять тренери можливості, федерація. І там в цьому плані, мені здається, що тут має бути для них максимальне сприяння і зелена дорога. І ще одне, я хотів би звернутися до, щоб ми це протокольно теж зафіксували. Має Тернопілля дуже добрі традиції якраз і в студентському спорті, Андрій Васильович, особливо в питанні футболу. І команда Тернопільського педуніверситету є з 2006 року постійним учасником чемпіонату вищої ліги серед студентських команд асоціації футболь, Всеукраїнської футбольної асоціації студентів. Звернулися ФК педуніверситет до Мінрегіонбуду, щоб взяти участь в програмі по будівництву футбольного поля штучним покриттям. В них зараз немає нормальних можливостей тренуватися. Це, до речі, чемпіон минулого року якраз нашого чемпіонату. В цьому році вони будуть брати участь в чемпіонаті Європи в Португалії, як минулорічний чемпіон. Тому я хотів би звернутися, щоб ми це включили. Є підтримка, і я так розумію, народного депутата Тараса Юрика, який є головою Федерації футболу. Ми про це проговорювали. Я хочу, щоб ми протокольно включили і в цьому році таке футбольне поле для них збудували. І користуючись тим, що є В'ячеслав Андронович, Негода тут, це якраз та програма, яку ми спільно ведемо. Тобто документи подані, прохання підтримати, і щоб Тернопільський педуніверситет отримав сучасне футбольне поле для тренувань і для перемог. Вам удалось такой обогнать Киев, это великая честь для вас, честно вам скажу. Но исходя из этого ситуации, у вас есть сложная работа. Я, честно говоря, послушал ваших департаментов, я вот особенно большие проблемы не услышал, хочу вам сказать. Но это хорошо. 40 громад, а вот как бы я вот очень прихильный громады, да, объединенных, потому что это новый вертикал власти, который дает по-новому европейские интеграции нашей державы. И хочу вам сказать, это один из великих вещей, да, вот сегодня 40 громад, которые сегодня проможны и самостоятельно, и они работают. Ну, один из примеров я увидел сегодня, как громады живут, и довольно неплохо, и, честно говоря, за это вам даже большое спасибо.
Исходя из всех ситуаций, коллеги довольно фахово объяснили каждый вопрос. Но я, как бывший спортсмен, в первую очередь я коснусь спорта, потому что спорт – один из важнейших вопросов для нас. Ну, в радянские часы Украина была один из ведущих спортсменов и по всем видам спорта. Да? Вот и олимпийские чемпионы, чемпионы мира. Ну, на сегодняшний день мы обязаны создать все условия для того, чтобы спорт развивался. Поймите правильно, флаг поднимает президента и спортсмена. Да? Вот это великий честь. Вот я приведу такое маленькое сравнение. Да, Шевченко и Кличко сегодня Украина показала с хорошей стороны весь мир. Да? Вот это, в это время наши часы, я думаю, наши остальные спортсмены, олимпийские чемпионы всех видов спорта будут все делать для того, чтобы наша страна развивалась. Особенно хотелось бы добавить тоже, да, это школа, это начинает, оттуда начинается наше будущее. Будущее спортсменов, да, это обязательно надо его реконструировать, приводить в спортивном и правильном режимном предприятии, то, что оно развивалось, и при этом воспитывало достойных спортсменов. Что касается медицинских кругов, тоже это один из важных моментов, как объединенные, как объединяется громада, то же самое медицинские округа, оно один из главных ролей играет, потому что децентрализация это значит того, что по всем отраслям оно должно быть переименовать вертикал власти, и оно даст возможности по-новому жить и по-новому развиваться. Я приехал из Хмельниччини, где всі гуртом, і міська рада, і обласний бюджет, і державний бюджет відкривали, відремонтоване, скажімо, відділення в центральній районній лікарні. Я вам скажу, що це був приклад, дуже приємний приклад для того, щоб ми брали з нього, скажімо, і робили все разом. Я не можу зрозуміти, це правда, що до сих пір міністерство там, чи автодор не виконав рішення Кабінету міністрів і не передав, і не взяв його на баланс собі ще дорожнє покриття. Тобто це відповідає дійсності, так? Ну, мається на увазі по об'їзні. Ви не почули. Відповідає. Питання виникає. Ми перекладаємо на місто державну дорогу державного значення сьогодні. Ну, давайте не будемо сказати. Я просто хочу звернути особливу вашу увагу, Степан Степанович, що я впевнений, що і міністерство, і фонд регіонального розвитку, який в ваших руках, і сьогодні дорожній фонд є, для того, щоб я просто своїм виступом хочу привернути увагу, вже, перш за все, вашого керівництва області, для того, щоб, бо на адресу, скажімо, і на мою в тому числі, надходять із міста звернення. Просимо допомогти, посприяти, і таким чином я сьогодні... Да. Я сьогодні, скажімо, якби звертаюся, використовую це наше зібрання, щоб акцентувати увагу і міністерства, і вас, і звичайне місто нікуди не, скажімо, не дівається з цього проєкту. Але спільними зусиллями я впевнений, що у нас все вийде. І підтримка, яка, скажімо, з нашого комітету, повірте мені, у нас дуже багато. У цьому році ми 60 мільйонів виділили на Острозьку академію. Ну, начебто, да, от скажімо, але там реально не вистачало, і просто напряму із субвенцій вони пішли. Не через ДФРР, не через, скажімо, якісь інші проекти, скажімо, і речі. Таким чином, пане Сергію, я, скажімо, скористався тим, що ваші листи, ваші усні звернення до моїх колег, на мене доходять, дійшли, і сьогодні це озвучено. Я все-таки впевнений, що і міністерство, і Степан Степанович будуть вам допомагати вирішувати поки що міську проблему. Але я вважаю її державною. І вважаю, що ми з вами варті того, щоб її довести до кінця. Хочу наполягти на кількох питань, які найбільше фактично турбують зараз нас, і доповню. Відносно доріг. Є конкретна пропозиція
з якою я звертаюся до вас, і я звертався перед цим на Кабмін, будучи на ньому, щоби ремонти доріг по всіх фондах, які надаються, в тому числі фонду регіонального розвитку, соцекономрозвитку і фонду розвитку інфраструктури громад, перемістити із КВЕКів, кваліфікації Міністерства фінансів, із капітального на поточний ремонт, середньопоточний, бо просто на місцеві дороги. Бо смішно виглядає, коли державна дорога Львів-Тернопіль будується як середньопоточні, а місцеві дороги комунальні, вони нам сунуть по капітальних видах, що спростить швидкість відповідної документації. Ну, а також відносно підвищення тендерних рамок при здійсненні відповідно цих доріг. Друге, по медицині. По медицині в мене є пропозиція відносно наведення порядку із вторинною медициною, особливо, що стосується сільських лікарень, де фактично послуги не даються, а люди їдуть в райлікарні. Значить, це означає провести переатестацію цих медичних закладів щодо надання послуг вторинного рівня. І другий момент, саме на рівні Міністерства фінансів проводити розподіл медичної дотації первинного і вторинного рівня, а не так, що спустили все на села, а ті думають, давати чи не повертати на районні лікарні. Ну і по підгородню. Цією проблемою ми зайнялися з самого початку, я був на тій базі. Очевидно, ми погодили із міністром справ сім'ї молоді, що безпосередньо база повинна бути передана виключно в державну власність. Тому що комунальна, місцева, міська чи обласна не має права бути, і в зв'язку з тим, що влада міняється, далі проходить політична шиза і починають дерибан. Значить, це має бути структура в складі національного розвитку спорту як біатлон. Ну і відповідно теж по розвитку біатлону. В нас, як Володимир Михайлович підтвердив, дійсно є серйозні не тільки напрацювання, а здобутки як спортсменів, олімпійців на Тернопільщині в Україні і тренерський склад. Тому я би дуже хотів попросити обережно підійти якось більш так по патріотичному підбору тренерського складу в збірну. Тому що Уруш Велепець і Юрай Санітра – це явно не українські прізвища, так чи ні? Володимир Михайлович, я думаю, що у нас досить є і підтвердження тому на Тернопільщині. Другий момент. База. Перше питання колегіальне. Передача у державну власність від приватного аферистичного підприємства створено «Колос». Я думаю, це вже маєте вирішити, ми вже поговорили. Місяць-два. Другий момент, юридичний аспект. Вирішення земельних ділянок, які там були роздані 7-8 років назад. Або розкрутити на якісь законності. Може там знайти аспекти, а ні? Найти і управу на тих прокурорах, які тоді роздавали. Або замінити. Третій момент, це адміністративний. Створити комісію при обласній адміністрації, не місцевій, обласній адміністрації щодо законності цих передачі, прошу, зміни цільового призначення земельної ділянки, на якій побудували той деревообробний цех. А далі перевірка екологів щодо викиду тих сумішей і так далі шкідливих. Ну і доповнення до проєкту засідання комітету. Я прошу бюджетний комітет взяти до уваги, щоб передбачити і клопотати з держбюджету 20 мільйонів на цього року на спорудження в Чортковій меморіального комплексу, пророчений 100-річчю, який буде відзначатися через рік, Чортківській офензиві, тобто прориву української Галицької армії, яка зробила свій час перелом у 19-му році. Вона війшла, ця бойова дія, в військову історію. І там, до речі, зразу ми перепоховали 52 розстріляних опівця, які розстріляли фашисти. Ну і відповідно, оце, що звернув начальник автодору, дорога М-19 транснаціональна, з'єднання північ-південь області і до Румунії, в частині Чортків-Тернопіль, дуже вона небезпечна. Найперше, мені б хотілося просити бюджетний комітет зважити ту специфіку регіону, яка була запроваджена в 2015 році, це був митний експеримент від перевиконання митниці.
кошти пішли на дорогу. Це дало можливість прикордонним областям нашої держави використати кошти і відбудувати свою часткову транспортну структуру. Але Україна є багатобарна така країна, яка має специфіку, повинна врахувати специфіку регіонів. Тернопільщина, на жаль, не могла в повній мірі скористатися цим експериментом. І я 2 роки підряд подавав правки в податковий кодекс і бюджетний кодекс про те, щоб відщепити частину акцизу, який йде від вже готових алкогольних напитків, в бюджети області. Що це дасть? Якщо ми відщепимо цей акциз в розмірі 10% і дамо місцевим бюджетам ці кошти, ми будемо мати більшу змогу оперувати коштами. Зараз, на жаль, ці кошти йдуть в державний бюджет. Неможливого немає, так? Якщо б ваша підтримка була, і ми б могли це зробити, наша область стала самодостатньою. І давайте, що стосується землі. Да, сволочі роздали землю. І в нас, коли йде біатлонна база, всередині роздали під будівництво землі і вже побудували. Ну, на жаль, там вже є нові набувачі, ми їх не розстріляємо. І по закону ці землі ми ніяк не вернемо вже. Так сталося вже на сьогоднішній день. І це теж треба не просто виступати на емоціях, говорити, а говорити правду така, як є. Не можемо ми цю землю вже забрати назад. Ні через суди, ніяк. Продана, перепродана, є набувач. Викупляти, можливо. Ну, хто? Тепер держава має викупати в людей. Люди будинки построїли. Отака ситуація, що стосується бази. Далі переходимо. Тут колега державний секретар сказав по поводу аеропорту Тернопіль. Є така програма фінансування малих аеропортів, і тут колега Михайло Головко зробив звернення до прем'єр-міністра по поводу цієї програми фінансування малих аеропортів. Чи ви просьба посприяти, щоб включити Тернопільський аеропорт? Пообіцяйте нам, що ще це можливо чи ні, бо ми надіємося на це. Що стосується цього, там дуже питання, я думаю, тут голова обласної ради зараз підтримує. Там трошки йде в нас, бо завдяки нашому комітету ми відстояли транспортному і Дубневичу Ярославу Васильовичу, який настаював на цьому. Ви прекрасно знаєте, що ми відстояли, що цей аеропорт тут буде і лишилося, що не знищена була навігація, і всі структури є, і з обласної ради виділяються кошти поки що на ремонт. Йде мова, що Запоріжжя, пан Мотор Січ, нагадайте фамілію, Богослаєв там взявся допомагати, але йде трошки штопор з Львівського аеропорта, йде мова, щоб нам зробити або транспортний тут, або просто запасний, як Львівський, але трошки йде, там йдуть торги, не при комітеті було сказано, за фінансування і хто буде поставляти бензину, і трошки йде штопор директором Львів, я думаю, що ви в курсі цієї ситуації, так що, будь ласка, включіться в це і допоможіть нам у цій ситуації. І ще одне, що стосується аеропорта, у нас трішки борг є по пенсійному фонду, правильно? По поводу списання цього боргу, бо ну немає звідки його платити. По поводу моста, і тут колега з бюджетного комітету піднімав питання про передачу. Да, дійсно є рішення Кабінету міністрів, вроді би 2007 роком, ще по передачу об'їзної дороги. Але тут є ще таке питання, я думаю, тут Сергій Віталійович не заперечить, що ще 8 кілометрів, вроді би, йде тролейбусних ліній по цій об'їзній дорозі. Те, що стосується до моста, це питання піднімалось на Асоціації міст України, і до мене звернувся Віталій Володимирович Кличко конкретно з пропозицією по цьому. На сьогоднішній день є на мене лист з Асоціації міст на України і поданий запит до пана Гройсмана і до Кабміну, що, я не знаю, звідки ці кошти будуть, чи з додаткових, чи по соцеконому, щоб виділити кошти на ремонт цього моста. Ну, друзі, давайте ми відкинемо всі політичні амбіції, йде міжнародна траса під цим мостом, міст аварійний. Ну, треба з цим щось робити. І там не їздять тільки міські машини чи які, міжнародна траса, їздять всі. Якщо перекрити цей міст, зупиниться взагалі рух по місту. Ну і залізничне сполучення можна взагалі перекрити, міжнародна траса йде. Я хочу десь більше, напевно, звертатися до членів бюджетного комітету, тому що ви, я думаю, помітили, наскільки змінилася зараз динаміка розмови. Тобто, поки виступали представники виконавчої влади, у нас все було якби добре, все зростало, доходи росли. Коли перейшли до народних депутатів, трошки почала картина темніти. От, ну, враховуючи, що ми з Михайлом представники парламентської опозиції, але тернопільської коаліції, то ми чуть-чуть також поговоримо про сумні речі.
частині децентралізації, Степан Степанович, нам треба від бюджетного комітету. Не відволікайте голову. Андрій Васильович, питання в чому полягає? Ми всі за децентралізацію. Ми насправді тішимося за об'єднані територіальні громади. Вони отримали то, чого не мали насправді. Ми сьогодні були в Байківцях, і ми побачили про те, що податку, яких в нього не було, ПДФО, він отримав 60%, і для нього це просто-напросто фантастичний ріст. Але я на сьогоднішній день хочу зупинитися не про сільські, селищні і міські районні громади, а я сьогодні хочу якраз поговорити за районні бюджети, за бюджети міст обласного значення і за обласні бюджети. Тому що от ззаді сидять хлопці, і вони знають, що таке, коли громада отримала 60% ПДФО, а на їхньому отриманні залишилися школи і лікарні, а ми їм ще докинули, враховуючи минулого року, утримання шкіл, утримання лікарень, енергоносії, теплоносії, і ми їм докинули ще також утримання обслуговуючого персоналу. Це фактично всі їхні витрати. Я абсолютно погоджуюся з паном Вячеславом Негодою, що вони є взагалі не мотивовані. Їм нема в принципі де шукати ті гроші. Їм в них нема іншого виходу, як сісти і скласти руки і чекати, коли в кінці року їм піде додаткова дотація для того, щоб позакривати зарплати і розрахуватися за енергоносії. Тобто на сьогоднішній день одні люди, давайте ми не будемо говорити за громади, тому що громада це більше адміністративне утворення, але люди в цих громадах мають можливість отримати ту чи іншу послугу. В кінці року для того, щоб це вирівнювати. Тобто тут мова йде про те, що одні мають можливість потратити, закрити видатки і мають частину розвитку, а в інших ми забираємо всі кошти, які йдуть навіть на розвиток. Тобто в них не залишається жодної копійки, на базі чого розвиватися. Тепер, якщо звернутися, власне, до міст обласного значення, в них в структурі фактично податків майже нічого не змінилося. Але витрати їм ми збільшили. Тобто, якщо зараз от почути ту динаміку, що в нас зросли доходи, але, знаєте, так, щоб трошки оживити і проснулися голови адміністрації, це нагадало такий певний анекдот, як заяць в лісі відкрив обмінник. Купував долари по 10, а продавав, чи навпаки, купував по 20 гривень, продавав по 10. Черга вистроїлася, прийшла до нього, каже, заяць, так ти в збитках. Він каже, так подивись, який оборот за то шалений валить. Тобто в нас така сама ситуація. Гроші зросли, обороти йдуть шалені, а в результаті грошей на зарплату немає. От якщо послухати голову обласної ради, ну в нас на квітень насправді на швидку немає грошей на зарплату. Я вже не говорю про ті доплати, які вони випрошують за складні знапруження, за нічні зміни. Вони їх взагалі вже 5 років не отримують. Тепер, якщо повернутися власне до тих витрат, з якими опинилися обласний бюджет і опинилися міста обласного значення. Ми з вами сьогодні були в Байківцях. Це достатньо велике село. 60 дітей навчаються в школі. Це багато чи мало для такого села? Я думаю, це мізер. Чому? Тому що всі решта діти в Тернополі. І от питання полягає в чому? Що якщо в первинці гроші пішли, вже підуть за дитиною, в вищій школі державне замовлення вже йде фактично за студентом до того вузу, то в школі кошти залишилися фактично по розрахунках по формулах. І аналогічна ситуація залишилася в профтехосвіті. В частині середньої освіти вона далі йде по розрахунку по формулі. До чого це призвело? Місто Тернопіль сьогодні має на утриманні 6 професійно-технічних закладів. В них навчаються понад 3,5 тисячі дітей, з яких 20% тернополян. Решта вони дофінансовують свого бюджету жителів області, а можливо і не області. Обласний бюджет. Є на утриманні в Кременці заклад, який фінансується з обласних коштів, але насправді, я думаю, там 80% напевно навчаються з Рівненської області. Ми за те, щоб вкладати в такі заклади гроші, їх розвивати, і для того, щоб до нас приїжджали із Києва, із Дніпра, діти навчатися, але тоді за ними також повинні приїхати кошти. На мою думку, Міністерство освіти провалило в цій частині свою роботу. І тому, можливо, варто, власне, через бюджетний комітет простимулювати їх, щоб це не залишилося проблемою міста і проблемою області. Тому що на своїх бюджетах вони не здатні витримати. Окрема проблема міст обласних значень. Фактично, обласних значень, в першу чергу, обласного центру.
Це міста, які витримують найбільші навантаження транспортні, пасажиропотоків, людських потоків. Це йде навантаження на ту ж саму інфраструктуру. В них з'являються додаткові видатки на відновлення. І очевидно, що ці речі фактично ж ніхто зараз їм не додавав і не покриває. В них фактично місто Тернопіль, можливо, я помиляюся, напевно, єдине в області, яке отримує теплокомуненерго. І є ще, окрім того, у нас обласне теплокомуненерго. Ці структури вічно збиткові, тому що постійно відстають тарифи за змінами ціни на електроенергію і на газ. Звідки вони погашають? Та вони витягують з тих самих своїх бюджетів, які можна було потратити на розвиток і гасять ті самі борги. Тобто аналогічно проблему навіть... Я знаю, що встановлює, але ви згадайте, якщо не доходить вчасно до них субсидія, хто їм нараховує штрафи і пені? І потім вони можуть штрафи і пені в тариф вкласти? Не можуть, відповідно їм треба це так само гасити. От. Далі, враховуючи всі ці проблеми, я також хочу... вернутися до питання власне швидкої допомоги. Ми не висловлюємо цю проблему тільки перед вами, шановні колеги. На сьогоднішній день в Верховній Раді ми збираємо зараз підписи, їх вже є, по-моєму, понад 180, за те, щоб звернутися до Кабінету міністрів профінансувати програму в частині швидкої екстреної допомоги і дофінансувати якраз те, про що говорив Скибеляк, зміну коефіцієнту розрахунку, тому що насправді через декілька днів в людей не буде зарплату. Медики не зможуть пікетувати і бастувати. Це літаки можуть не взлетіти, а медик, якщо забастує, хтось вмре і не доїде до лікарні в результаті. Тому прохання, власне, десь як депутатам підключитися, можливо, до ініціативи, до Кабміну, тому що цього відкладати на наступний бюджетний рік, в принципі, не можна. І на завершення в частині, якраз, власне, дуже хороша була ініціатива скинутись по 5 мільйонів соцеконому чи з ДФРР. Повірте, я за. Але не тільки буду соцеконом не дають, тільки да? Я не буду вам нагадувати, хто отримує соцеконом і ДФРР, і чому, і як. Давайте просто ми зараз від цієї хто голосує за бюджет, той отримує. Якщо люди не голосують за бюджет, вони тому, не можуть отримати соцеконом. Ну, слухайте. Тому давайте ми зрозуміємо, що в парламенті політика, а тут є люди. І в результаті просто так, для порівняння, щоб було розуміння, от на сьогоднішній день, за минулий рік, за 17-й рік, місто Тернопіль сплатило до обласного бюджету понад 150 мільйонів ПДФО, до державного бюджету понад 250 мільйонів ПДФО. Це тільки один вид податків, який пішов з міста. За три роки в вигляді ДФРРів і соцеконому місто Тернопіль вернулося 25-30 мільйонів. Тому звідки з'являться гроші на ремонти доріг, звідки з'являться гроші на ремонти мостів і будь-чого іншого. Тому я насправді дуже наполягаю на тому, щоб в цій частині з листа обласної адміністрації, власне, там, де є закладена сума фінансування цього моста, це окреме питання передачі дороги, але я єдине, що переживаю, щоб зараз служба автомобільних доріг не зманіпулювала тим, що буде будуватися об'їзд Тернополя і вже забирати цієї дороги не потрібно, хай вона далі залишається в Тернополі. Щоб не було зараз такого моменту, не виникало. Тому прохання цю суму все-таки затвердити і виділити на Тернопіль. Шановні товариство, дійсно, ми слухали багато доповіді про те, що які в нас є позитивні кроки, зміни. Я розумію, що не все в ваших силах, адже ви, як члени бюджетного комітету, затверджуєте бюджет, а далі парламентом ухвалюється він в сесійній залі. І від тих цифр, які вони будуть збережені, в принципі, працює вся країна. На цей рік, ми розуміємо, гострий дефіцит бюджету порядка 100 мільярдів гривень на сьогоднішній день. І я так розумію, що ця цифра на кінець року буде інша. І, звісно, що немає коштів, а хотілося б дати усім. І є в нас проблеми з дорогами. Звісно, Тернопіль би бажав розвитку наших прекрасних святинь, в тому числі і історичних пам'яток, таких як замки Тернопіля, ціла програма, так, яку можна розвивати, це теж туристичний напрямок. Цю тему, яку колеги вже піднімали, я дійсно зібрав підписи всіх наших депутатів до Міністерства інфраструктури. У мене була зустріч з міністром інфраструктури, була зустріч з керівником аероруху, так. І ми про це говорили, те, щоб обов'язково потреба запустити аеропорт, тому що в нас є всі для цього можливості, а обласний центр і область не може розвиватися без належного, дійсно, якісного аеропорту. І тому ті якості ми повинні для себе і використовувати.
Хочу сказати, що дійсно підтримую так само і своїх колег те, що потрібно переглянути ряд питань, які особливо стосувалися би розвитку нашої області, особливо це спиртова галузь, і там потрібно зараз було би зробити зміни, тому що це «Укрспирт» – державна корпорація, яка зареєстрована, до речі, в Броварах, а в нас є 11 заводів, які не сплачують податки тут на місцях, особливо податок з прибутку є нуль, сплати до державного бюджету, до обласного бюджету. І наша була ініціатива, що все ж таки переєструвати їх тут, і щоб вони сплачували податки на місцях. До речі, хочу сказати, що зі своїми колегами і з Тарасом Юриком, Романом Йосиповичем, які є, працюють в комітеті податкової і митної політики, звісно, ми ініціювали такі неодноразові речі, і в тому числі підтримуємо ідею про те, що вже Микола Люшняк озвучував, те експеримент, який був, якщо податкові надходження зросла більше показників, половина їх мала би залишатися на місцях для розвитку доріг. І ця ідея була правильна, але, на жаль, вона якась якби останнім часом призупинилася. Тому би наголосив все ж таки, щоб підтримали цю річ і від відрахування на місцях половину відсотків давати на дороги, це було б дійсно дуже мудре рішення. Але хотів би сказати, що все ж таки в нас є багато проблем. І проблем в тому числі мають наші громади. Так, Тернопільщина є передовою по кількості створення територіальних громад, але в тому числі в нас і найбільший проблем. Тому що реально наша область одна із найбільш дотаційних. А сама суть ідеї децентралізації була побудована на самодостатність регіону, на самодостатність громади. І коли громади то під прапорами створювали «Ура!», а прибігли в кінцевому результаті, перший рік були більші дотації, на другий рік зменшилися, на третій рік ще менші. І зараз є гострий дефіцит недофінансування освіти і медицини. Навіть саме місто Тернопіль сьогодні не може отримати, бракує 41 мільйон на освіту, 48 на медицину. То що говорити вже про райони там інших, які постворювали, які мають реальний у нас гострий дефіцит на сьогоднішній день, становить більше там сотні мільйонів десь на сьогоднішній день. Тому це теж є проблема. А проблема є чому? Тому що якщо ми подивимося структуру доходів, товариство, я хвилину завершую, Роман Йосипович, завершую. Структуру доходів, так ви подивіться, Тернопільщина потребує видаткова частина 12 мільярдів, а дохідна частина 3,8. З них лише 2,3 – це податок ПДФО. Це цей податок, який був раніше при Партії регіонів вкрадений в громади, а сьогодні, перепрошую, добре, дальше. Вкрадений в громади, а сьогодні його при, так би мовити, реформі 60% вивернули для наших громад. Так от це 2,3 мільярда. Решта 0,5. Єдиний податок, податок на майно, акцизний, а податок з доходу і, перепрошую, із землі в нас 0,3 мільярда, це 300 мільйонів гривень. Звісно, що при таких умовах не можуть розвиватися громади. Ми наголошували це. Я закликаю вас, членів податкового, не перепрошую, бюджетного комітету, і підтримати наш членів податкового комітету, все ж таки добитися цих змін, щоб повернути практику, наприклад, 2016 року. Хочу нагадати, в 2016 році про те, що говорили колеги-депутати, була практика, що 5% з акцизу, це алкоголь, тютюн і пальне, залишалися на місцях. Тільки по алкоголю це 7 мільярдів додаткові надходження для громад. А по інших видатках це було 40 мільярдів, це в 2016 році. Нас потім громад цю статистику забрали і далі почали це в ручному режимі перекидати гроші, так би мовити, і за допомогою соцеконому. Вертаючись до цього фонду соцеконом, це чисто політичний проект, який створений для того, щоб слухняним депутатам, які голосують правильно, давати за це кошти. І я би хотів попросити все ж таки переглянути позицію і політику по соцеконому, не ставити заручниками ваших же, в тому числі, колег, які є очільниками міст, які є очільниками політичних партій, я вже не буду перераховувати до кого, але в першу чергу це є ті виборці, ці громадяни, які не мають страждати від політичних вподобань. Підтримуєте таку позицію? Тому, на жаль, але минулого року, в тому числі наш округ, мій округ, недоотримав по соцеконому там значну суму, десь більше 20 мільйонів гривень. Так, не порахувати? Мінімум. От, тому це раз. Дійсно, є в нас проблеми. На завершення я хочу сказати товариству. Шановні колеги, я не хочу про сумне, про те, що в нас від'ємне там приріст населення, що в нас безробіття зростає, те, що в нас від'їжджають багато тернополян на заробітки, це дійсно велика проблема.
Але в тому числі хочу наголосити, все ж таки вернутися до обласного центру. Без розвитку обласного центру область не може розвиватися. Ви сьогодні були в Байківецькій громаді, але ви розумієте, що 300 метрів в сторону би лінія міста би знаходилася, і би Байківецька громада би не існувала. Тому що завод «Буртнеце», який побудований в межах міста Тернополя, інфраструктурою користається місто абсолютно. Ви бачили, садочки в нас навколо міста Тернополя є багато місць, в місті Тернополі немає. Так? Те саме стоїть і з школами, і так далі. І тому я кажу, оця ситуація, коли зробили обласний центр заручником через політичні ігри, це теж неправильно. Область повинна розвиватися. Якби ті навколишні громади приєдналися до міста, сьогодні вона б місто становило б друге, було б за величиною після Львова, яке б мало понад 350 тисяч населення. Тоді це цікаво і інвестору, цікаво вкладати сюди в промисловість, цікаво будувати підприємства і так далі. Ми точно перебуваємо на тому етапі розвитку як країни, коли в нас дуже багато проблем. Але ми їх можемо вирішувати тоді, коли ми усі будемо зацікавлені, коли ми будемо мотивовані, коли ми будемо в єдиному бажанні справді реалізувати і усунути ті проблеми, які в нас є. Тому та команда, яка на сьогоднішній день працює в Тернопільській області, команда народних депутатів завжди підтримує усі питання, які стосуються Тернопільської області, завжди підтримує ці законопроекти, які стосуються і дають можливість розвитку, в тому числі Тернопільській області. Тому дуже важливо, що ми можемо і маємо таку можливість обговорити це все сьогодні в Тернополі, почути від перших вуст від представників Тернопільської обласної адміністрації, від профільних департаментів і знайти шляхи розвитку, знайти шляхи вирішення. Ми розуміємо, що цілий ряд проблем тих ми не можемо вирішити сьогодні. І напевно, що можливо, і не вирішимо протягом цього року. Але ми маємо визначити для себе ту стратегію і крок за кроком до неї рухатися. Тому я впевнений в тому, що в найближчих засіданнях бюджетного комітету ми зможемо вже реалізовувати конкретні проблеми, які ми сьогодні заслухали, коли буде підготовлена відповідна, напрацьовані відповідні питання, і будемо крок за кроком вирішувати ті проблеми, які сьогодні були підняті. Тому ще раз дякуємо усім депутатам Верховної Ради, особливо членам бюджетного комітету. Хотів би кілька моментів підкреслити. По-перше, Тернопільщина точно не відмовиться від грошей. По соцеконому, чи від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», чи від «Самопомочі», чи від Радикальної партії. Ми всі за. Ми за те, щоб щось створити, ми за те, щоб вкладати в Тернопільську область, і за те, щоб люди відчували покращення. І Батьківщина, Іван Іванович, як мій друже. Але хотів би сказати декілька речей. Хотів би зазначити кілька речей. Перше, я би хотів підкреслити кілька моментів, по яких ми звернулися з офіційним листом від обласної державної адміністрації, які не були озвучені, до Андрія Васильовича і до членів комітету з питань бюджету, які об'єднують, напевно, не тільки тернополян, а й об'єднують багато більше областей. Перше, ми вважаємо, що проблематика, яка склалася з «Укрветсанзаводом», вона достатньо серйозна сьогодні, оскільки ця проблематика створює певні проблеми для розвитку сільського господарства і тваринництва в Західній Україні. Ми знаємо, що фактично ситуація, яка склалася в Ковелі, вона сьогодні говорить про те, що цю проблематику треба вирішувати і на рівні Тернопільської області. Друге, що стосується створення сучасного лижного трампліну та іншої інфраструктури, в тому числі санно-бобслейної траси, я хотів би говорити про те, що ми не тільки передбачаємо співфінансування, ми навпаки вже поставили собі за мету вже в цьому році з фонду регіонального розвитку профінансувати створення спортивного ядра на базі Кременецької школи-інтернату, яку ми хочемо перетворити у спорт-інтернат. І в такий спосіб і надалі готувати олімпійське майбутнє Тернопільської області. Четверта позиція, яка може знову ж об'єднати всіх, особливо Галичину, це Львівщину, Франківщину і Тернопільщину. Буквально недавно ми мали можливість з багатьма з тут присутніх депутатів бути в Крилосі на Франківщині. Ми усвідомлюємо важливість пам'яті Данила Галицького. Я думаю, що вшанування цієї постаті має бути предметом
нашої спільної роботи в гуманітарному напрямку. Тим більше, що той внесок, який він зробив і в питаннях популяризації України, і ту культурну спадщину, яку він заклав для нас, її предметом має бути окремої уваги. Так само, як відродження Успенського собору в Крилосі, так само і у нас стоїть питання центру Данила Галицького і відновлення Данилівграда і реконструкція Кременця. Одночасно підтримуючи ініціативу Олега Степановича по ще одній темі, яка об'єднати має всю Україну. Це Чортківська офензива, яка має бути відзначена на відповідному рівні. Тому що це був епохальний момент, котрий здійснив переломний момент Української революції, котрий здійснив повернення під контроль Української Галицької армії практично всієї Західної України, тим самим вигнавши з Західної України польського окупанта. Що стосується тематики онкодиспансеру і онкології, шановні колеги, на жаль, я впевнений, що така проблематика має місце не лише в Тернопільській області. Ми розуміємо, що в кожному обласному центрі Західної України полінійному прискорювачу ми не побудуємо. Ми готові стати базовою областю, яка може надати цю послугу для практично всіх областей Західної України, не тільки Франківщини, Львівщини і Тернопіля, а й для Чернівців, для Хмельниччини, для Рівенщини, для Луцька, Волині, де такого центру немає, який може надавати цю послугу. Оскільки сьогодні люди для того, щоб отримати лікування, змушені або їхати за кордон, або шукати можливості попасти в величезну чергу в Києві. Тому тільки в Тернопільській області 25 тисяч онкохворих, тільки тих, хто обліковані. А я впевнений, що ця цифра множиться щонайменше на 2, а враховуючи ще інші суміжні області, то ми отримуємо страшну цифру, яка має загрозливий характер. Тому прошу на це питання звернути увагу, але в цьому випадку, на жаль, тут немає представника охорони здоров'я. Ми вже питання поставили перед міністром охорони здоров'я Уляною Супрун. Ми вже навіть домовилися про можливість співфінансування цього проєкту з боку медичного університету, Тернопільського медичного університету. Але, на жаль, є головна проблематика, що коштів спецфонду університету немає механізму спрямувати на придбання такого обладнання для університетської або обласного університетської лікарні або для обласного онкодиспансеру. Цей механізм треба врегулювати, оскільки медуніверситет тільки по спецфонду має більше закумульованих 200 мільйонів гривень, які він може спрямувати частково на вирішення цього питання за рахунок власних надходжень. П'ятий момент. Це, шановні колеги, думаю, що для нас, як для всієї Західної України, ми розуміємо, що без доріг нам нікуди нема рухати. Ні туди, ні сюди. Ні бізнес не йде, ні ресурс не з'являється. Якщо не буде зв'язку з між Тернопільською областю, Тернополем, наприклад, і Чернівцями, Тернополем і Рівнем, Хмельницьком, Франківськом і Львовом. Ми об'єктивно розуміємо, що Тернопільщина, яка знаходиться в центрі Західної України, є по своїй суті логістичним центром і західними воротами з України. То я би хотів, щоб ми на цей фактор звернули увагу. І в пакеті ми готові вже сьогодні не тільки просити там ресурси, там дайте нам на відновлення роботи аеропорта. Колеги, ми готові не тільки просити, ми готові вкладати, в тому числі і кошти фонду регіонального розвитку, в тому числі співфінансувати реалізацію проєкту, тільки під конкретне розуміння з боку Міністерства інфраструктури, що цей проєкт нам потрібен. Тим більше умови, які ми готові сьогодні пропонувати, на прикладі і передачі в оренду, вони будуть максимально сприятливі для усіх. Від себе особисто, від Віктора Вікторовича, як голови обласної ради, напевно, від всіх тернополян, які тут присутні, нам приємно, що Тернопільщина сьогодні стала предметом такого обговорення бурного, емоційного, але щирого обговорення серед депутатів Верховної Ради і членів бюджетного комітету і
міжфракційне об'єднання «Тернопільщина». Я сподіваюся, що ті кроки, ті напрацювання, які ми сьогодні зробили, вони дадуть плідний результат не тільки для Тернопілля і жителів Тернопілля, а для всієї України. Дозвольте ще раз подякувати всім, хто забезпечив організацію нашого засідання, та тим, хто приїхав. Маю надію, що обмін думками був конструктивним. Ще раз щиро дякую вам за участь та продовжуємо нашу роботу.